Я думаю, що ще є гості хористи, да? Брати особливо. Але я думаю, що вони всіх місць не займуть. І тому наша молодь, сестри і браття, як будуть свобідні місця в хорі, пройдіть, будь ласка, і збоку сідайте біля хористів. Ви освободите місце в залі, дасте можливість другим людям сідати. Так що, будь ласка. Особливо під час співу, добре, молодіж? Після першої молитви, під час співу можете проходити, зразу займати місця в хорі, щоб всі місця були зайняті. Тому що в нас місць не вистачає. Люди бувають в другому залі і дивляться на екрані. Але кожен хотів би бути в першому залі, не тільки бачити, але й переживати разом з нами благодать Божу. Значить, молодіж, вже проходьте тоді на сцену. Проходьте, браття особливо. Ззаді бачите багато місць у бідних. Брати молоді, там ззаді, я бачу, є. Проходьте всі на сцену. Сестри, так само. Можете задні скамейки, де свобідні місця в хорі, можете займати. Проходьте, молодіж. Дорогі брати і сестри, настав час нам розпочинати наше зібрання. Якщо молодь будете бачити, ще місця там є, то ви не залишайтеся, ви пройдіть під час співу. Хай Господь благословить. А ми будемо приходити до того, щоб предстати перед Богом в молитві. Сьогодні знову з нами гості. І ми раді, що Господь так устрояє і в цій країні, що наша молодь може їхати, ми можемо їхати, зустрічатися, участвувати в служеннях, і до нас приїжджають. І за це слава Всевишньому Богу. Одне, ми сьогодні, давайте подивимося до гір, звідки поміч приходить і звідки приходить благословіння. І я прошу вас всіх, давайте будемо в благоговінні перед Богом, щоб Господь в великій присутності своїй наповнив наші серця всіх, хто під покровом цього дому, навіть і ті, хто там в вестибюлі знаходиться. Давайте всі будемо як перед лицем Господнім. Господь нас бачить і нас чує. І якщо ми будемо жаждущими, то Господь зілє свою благодать і благословення своє. Я зачитаю лише один вірш, який я був вчора читав на одному із міроприємств перед молитвою, і він мені зараз прийшов на пам'ять, коли браття предложили призвати до молитви. А ми будемо уважні до того, коли буде співатися псалом, говоритись проповідь, і тоді, коли ми станемо перед Богом в молитві. Дух Святий буде говорити до нас, і Він для цього нас зібрав, щоб нам пережити присутствие Божої благодаті. Читаю книга пророка Захарії, 10 розділ і 1 вірш. «Просіть у Господа дождя во время благопотребное. Господь блеснет молнією і дасть вам обильний дощ, кожному злак на полі». Ми всі розуміємо і бачимо наяву, браті і сестри, коли довгий період нема дощу, то навіть є дерева, які засихають.
не говорячи там про траву і все, що не поливається. Так наша душа, браті і сестри, якщо не буде дощу з неба, якщо Божа благодать не наповнить нас і радость, і сама найвища радость, коли з наших очей потечуть сльози. Браті і сестри, але коли вони потечуть? Коли влага є. От Божа благодать, коли Слово Боже касається внутрості, внутрість розплавляється. І ми бачимо, як написано, в іщуще Господа, подивіться, на скалу, із якої висічені, і на глибину рва, із котрого звлечені. І тоді ми бачимо, хто ми є і що є Господь. Що якби не Господь, ми б загинули. Ми гинули б у тих гріхах, в беззодні гріха. Але Господь нас підняв, підняв і освободив, пролив кров святу і дав свободу. І ми за це прославимо Його, браті і сестри. Ми тоді, коли умиління приходить і ми бачимо це, то з очей наших сльози течуть хвали і слави і умиління. Да буде ім'я Господа благословенно, а ми, проставши на наші ноги, будемо молитися во ім'я Господа. Алілуя! Алілуя! Раміне гремен, фраміне рударабат, кромене гейдер. Алілуя! Раміне гронте, суфарамана варбара груте, стеребереберебеле лударамана гройдес. Амінь. Алілуя! Рамена гейдес, крамуна вурміне лойзе, суфарамана варбара грайдес, крамен. Армена гейсес, кримен глаудес, кремене глаудес, кров завета. Кров завета Сына Божия, Рамана Ордесма, призывает для всякой победы. Аминь. Чтобы победа Твоя совершилась, Крамена Вербера Глаудес, Крамена Удес. Да буду ли не вела всякие преграды, Рамена Глаудес, а наше жалкое сердце, Рамена Глаудес, предстоя пред Тобою, Боже мой. Рамена Глаудес, кимен, мы нуждаемся в Твоей благодати, Дух Святой. Судействуй силою Твоєю, Рамена Глаудес. Боже, умоляю, раді ім'ю Твого, благослови нас, Крамене Рудера Манавана Глаудес. Армене Веску, Парафремене Велеглеудес, Кідес, Хромене Вербене Гуес, Крамене Вербене Рудера Велеглеудес. Господи, благослови, милость Твоя і жизнь. Алілуя. Господи, благослови. Нехай Дух благодаті наповнить і умиління, спасительна сила. Господи, Ти спас нас по милості Твоєї. Ти дав ту радость, спасіння, життя вічне. Ремена гебет, фрамена раудес. Боже, свят істини благодаті, просвіти, просвіти силою власті Твоєї. Ремена вербена граудес. Господи, Боже мой, кремене вербена граудес. Армина губес, кибет кремандес. Хербеленейзес, кибетура манавана вана граудес. Боже, ремес, кремандес, кибет ремена граудес. Господи, ради милості Твоєї до нас, до церкви Твоєї, Боже, прибудь з нами, тому що Ти є Господь. Алілуя! Господи, ми прославляємо Тебе, Царя Господа. Слава Тобі, честь, благодарність Тобі, Господь, за спасіння, за життя вічну, яку Ти відкрив нам, Господи, дав познати милость Твою в крові Твоєї. Господи, слава Тобі, Боже мой, ібо Ти, як агнець Божий, закланий за нас, і ми прославляємо Тебе, Христос, що Ти протягнув руку милості Твоєї, і кожного з нас витисав із того камня, Господи, з тої скали, Господи, підняв із глибини рва. Алілуя Тобі, слава Тобі, Христос Господь, і дай нам сьогодні в повному благоговенні. Ми ожидаємо Твого благословення, Боже мой, алілуя. Алілуя, тому наше серце жаждуще Твоєї благодаті, Боже мой, ми предстоїмо перед Тобою, ожидає дощу. Дощу того, Боже мой, який сходить на наше серце, Боже мой, алілуя. Я приходить від Святого Духа умиління, раміне, скибет краманаудес. Господи, Боже мой, я нуждаюсь Тобі, Боже мой, разом з народом Твоїм благословити молодь, яка буде участвувати в служенні
сьогодні в цьому, Боже мой, благослови їх, щоб вони переживали благодать Твою і силу Твою. І говорячи слово Рамана Аудес, Господи Боже мой, вкусили благодать Твою арменеску, і Та благодать розпространилась, Рамана Аудес, серед народа Твого. Ісус благослови, Твоє слово подавая в силі Святого Духа. Господи, ми призиваємо ім'я Твоє святое, ми призиваємо Тебе, Господа нашого, алілуя, а Ти совершив всяку побіду, і дамо ту доліни всякі прегради і препятствия, рамена Едес, краманов, но милость Твоя превыше всього, Господь, і благословення Твоє так приятно для нас, і потому ми уповаємо на Тебе, і сердечно дякуємо Тобі, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Загальним співом всі разом будемо співати «О, как блажен, как щаслив я, Господь Спаситель мой». Спаситель мой, готова мне славя меня в стране, в небе.
Брати і сестри, ми дуже раді за те, що ви проявили до нас таку великодушність і нас прийняли сьогоднішнє ранкове служіння. І ми можемо з нашим молодіжним хором, нашими проповідниками служити в вашій церкві. Але перш за все ми просимо ваших молитов. Звичайно, в нас є програма, ми щось готувалися, але коли Божа благодать тому, що ваші молитви будуть до нашого Бога, тоді буде слово від Бога, і пісні ці будуть для того, щоб прославився наш всемогутній Бог, він достойний хвали. Починаючи наше богослуження, я буду читати слово Боже, це Євангеліє від Луки, з 10 розділу. Читаємо з 27-го вірша. Я думаю, що ви часто, коли читаєте Слово Боже, читаєте це місце. Євангеліє від Луки 10:27 і далі. А той, це чоловік, який говорив з Ісусом, відповів і сказав, коли Христос запитав, що закон читаєш, як читаєш, каже, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Ісус йому відказав, правильно ти відповів, роби це, і будеш жити. А той сам себе виправдати хотів, та й сказав до Ісуса, а хто ж то мій ближній? А Ісус відповів і промовив. Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, завдали йому рани, та й тут утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит підійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, натрапив на нього, побачив, змилосердився. Пропускаємо чуть далі, 36-го вірша. Котрий з цих трьох, на думку твою, він був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав, той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому, іди і роби так, і ти. Ви не раз ви слухали проповідь на цю тему, але сьогодні мені хотілося поговорити трошки про наше життя, про відносини наші один до одного, про відносини батьків до дітей, хоч перед початком служіння, але постараємося не стримувати вашої уваги. Ви знаєте, коли Ісус Христос говорив про любов, про милосердя, і тут цей чоловік каже, що мені робити, щоб вічне життя спадкувати, як мені бути ближче з Богом. І Христос каже йому, як ти читаєш Слово Божому? І він правильно відповів,
А він каже, йди і роби так. Але чоловік завжди старається щось, щоб була з цього якась йому вигода, каже, а хто мій ближній? І Христос йому сказав. Ви знаєте, часом ми любимо людей, ми можемо допомагати іншим людям, як зараз багато, знаєте, там десь на Україні, тому там війна йде, десь там в Африці, бо там води немає, ще в інших місцях. І забуваємо про те, що разом з нами проживають люди, може, навіть сусіди наші, може, в нашій вони навіть квартирі, в нашому будинку, які разом з нами. І ми, уділяючи увагу, буває часом іншим, забуваємо про те, що вони разом з нами. Ось цей чоловік, який йшов з Єрусалиму до Єрихону, я думаю, це був єврей. І тому, коли Христос запитав цього чоловіка, каже, хто ж з них ближній цьому попавшомуся, хто розбійникам? Ви знаєте, він, напевно, добре зрозумів, про що говорив Ісус. Ну, звичайно, хто ж? Той, хто стоїть при законі Божому, хто читає закон Божий, хто навчає народ, це священик. На превеликий жаль, я тут, знаєте, читав, він підійшов, подивився і пройшов. Левит ще підійшов, подивився, може, думав, ну чого ж ти попався, як то тобі тут тяжко, але я спішу в храм і пішов далі. Він каже, той, хто оказав йому милість. Він навіть не сказав, там, що він самарянин, що... він навіть не назвав його ім'я. Але Христос каже, якщо ти хочеш бути досконалим, роби так. А що б то робити? Люби свого ближнього, не дивлячись, хто він є. Чи в нас хватає завжди любові, дорогі брати і сестри? Я хочуся перед початком нашого служіння торкнутися про одного великого мужа, якого ми часто згадуємо, якого любимо, яким навіть хвалився Бог про нього. Це написано в Старому Заповіті, а написано це друга книга Самоїлова, 19 розділ, в російському переводі це друга книга царств, 19 розділ з першого вірша. І затремтів цар, і вийшов на горишній поверх брами, та й плакав. Коли йшов, то так говорив, сину мій Авесоломе, сину мій, сину мій Авесоломе, о, якби я був помер замість тебе, Авесоломе, сину мій, сину мій. Ви цю теж, я думаю, знаєте історію, чому плаче Давид? Цар, помазаник Божий, на якому прибуває Дух Божий, той, який багато перемог зробив, але прийшов час, він гірко плаче. І плаче він не тому, що йому боляче зробили щось, він плаче за своїм власним сином, сином Авесоломом, якого вже нема в живих. Коли ми дивимося перед цим, ми можемо зустрічати на сторінках Біблії, як цей муж Божий. В нього була велика сім'я, в нього було ціле царство, і він керував ним. І одного разу сталася в його сім'ї трагедія. Його власний син зробив біду своєю сестрою. І написано, цар Давид розгнівався сильно. Проходить деякий час, і Авесалом рішив помститися за те і вбив Амнона. Пам'ятайте цю історію? І бачачи, що йому нелегко тут буде, він тікає з ізраїльського краю, тікає до свого дідуся, і там 2 роки живе в Гешурі. Ви знаєте, хто такий був його дідусь?
цар Гесурський. А він як внук прийшов до свого дідуся, і йому там добре було. Але проходить деякий час, і Іав побачив, що вже серце цара звернулося до Авесалома, адже Авесалом був дуже красивий. Якщо ви прочитаєте, це була дуже красива людина, це була та людина, ну, як, на яку дивився весь Ізраїль. Навіть коли він своє волосся голив, то, знаєте, він навіть цим хвастався, дуже красивий. І каже Іав, там був такий момент, що він пішов, покликав назад його, цар каже, дозволи, прохай прийде він. Але коли ми читаємо Слово Боже, ми знаємо, що тут читаємо. Каже, і сказав цар, нехай він вернеться додому свого, але обличчя мого не побачить. І вернувся Авесалом додому свого, а царського обличчя не бачив. Ти, сестри, ви уявляєте собі таку ситуацію, коли до вас повертається ваша дитина, а ви кажете, за те, що він зробив таку річ, хай собі там живе, але хай до мене не приходить, щоб я його не бачив на очі. Так сталося з Давидом. Він каже, хай собі там живе вже в Єрусалимі, хай йому буде добре, але хай не приходить до мене, щоб я його не бачив. І жив Авесалом 2 роки в Єрусалимі і не бачив царського обличчя. А потім і звертається цей молодий юнак до Іава, каже, а чого ти мене привів? Звідти? Коли я тут живу і не можу зустрітися зі своїм батьком? Дорогі брати, дорогі сестри, в кого є діти, і бувають вони непослушні, як ми ставимося до наших дітей? Ми цю притчу, чому я нагадав про це? Ми говоримо про тих, знаєте, часом їх навіть осуджуємо, отого священника, того левита не допоміг. Але в нас є діти, які неслухняні нам бувають. Як ми до них ставимося? Написано, і пішов до Йоав, поговорив з царем, і читаємо ще одне місце Слова Божого. І прийшов Йоав до царя, розповів йому, і він покликав Авесалома, цебто цар, а той прийшов до царя, та й поклонився йому обличчям своїм до землі, а цар поцілував Авесалома. І сталося по тому, і забив собі Авесалом повоза та коні, і 50 чоловік, що бігали перед ним. Знаєте, благословенний муж, помазанець Божий, але не хватає часу за справами царськими, за війнами, за всім іншим, не хватає часу поговорити з своїм власним сином. Каже, прийшов до нього, поцілував цара Авесалома, іди собі далі. Мені справ багато. А що робить цей молодий чоловік? Написано, він заводить собі слугів, заводить повоза, колесниці, сідає радом біля воріт царських, коли йдуть до царя на суд, і каже, ох, якби мене поставили царем в Ізраїлі, там ніхто не мав з вами розмовляти. Чому він так говорив? Ми роздумували, шановні старші брати і сестри, ми роздумували, напевно, він думав так, якщо батькові, моєму рідному батькові не знайшлося часу поговорити зі мною, як він може говорити з тими людьми, які приходять здалека? А потім сталося те, що плакає Давид. Сталося те, що написано, Йоавові стрільці убили Авесалома, кинули його в яму. Буває і в нашому житті, чи не так? Дорогі брати і сестри, ми часом плачемо за нашими дітьми, за нашими онуками, але буває пізній вже плач. Тому-то, поки наші діти маленькі, поки ще вони нас трохи слухаються, поки ми маємо на них вплив.
бажаємо з ними розмовляти. Може, в нас не вистачає часу, і в нас інколи 2-3 роботи, може, ми так зайняті і ще іншими справами, церковними чи іншими. Пам'ятаймо, Бог нам вручив сім'ю, і нас занести Він спитає. Якщо Бог доручив тобі дітей, дорога мамо, народити це не все, треба їх ще виховати для Бога. Постарайся їх виховати. Нелегко? Звичайно, нелегко. Але з Божою допомогою ти зможеш. І коли ти прийдеш перед лице всемогутнього Бога, Бог скаже, добрий і вірний раб, у малому ти був вірний. Може, ти не був великим проповідником. Може, ти, мамо, не співала в хорі, але ти своїх дітей привела до Бога. Отримай нагороду. Дорогі брати, сестри, ось ця молодь, яка перед нами, в цей нелегкий останній час, вона живе, коли ворог згустив всі сили, щоб церкву розложити, знаєте звідки? Із середини. Він старався з боку, звідусіль збити, і не зміг. І він старається вийти всередину, в церкву, щоб розложити, щоб ці грані стерлися. Хто буде стояти за нашу молодь, якщо не ми старші? Хто не стане тими добрими самарянами, які перев'яжуть рани тому, кого ворог покалічив? Хто вже впав і не може піднятися? Ти, що маєш силу, ти, який пройшов вже земну дорогу, ти, який, може, вже не працюєш, може, тобі вже дають тою пособою, і ти маєш багато часу. Схились на коліна, Бог почує твою молитву. Ми починаємо наше служіння, дорогі брати і сестри. Давайте навчимося любити Бога, любити ближнього. І в цій молитві скажемо, Господи, благослови нас. Амінь, молимося. Ти достойний хвалить поклоніння рабалаур, величини римини риби лаур, гармантар балалаур, величини сауру, лаву дерман лаур, скер балалаур, мене карам, лічі бери риби, хвалу, мене рил, та мене рабалалаур, мене кабериш, та мене лала, мене не та мене лала, мене криви, не буру, мене чаден. Рамана ти бери риби, та мене лаур, мене лаур, мене глам, та мене чадалам. Арбалалалалалана бери бери гребен тавор бери шамаланин мини крейдем. Халилуя, свят Господь на цьому місці, присутність Твоя, алілуя, слава Тобі. Говори, Господи, до нас, Боже мій, вводрай нас і приближай нас ближче і ближче до себе. Халилуя, свят Господь Саву. Халілуя, свят, свят Господь Савох, алілуя.
Наш Господь і наш Бог, в цей ранковий час народ твій, церков твоя, яку ти так дорого купив там на хресті Голгофської кров'ю своєю, ти нас викупив від гріха й беззаконня. Ми схилилися перед лицем твоїм, щоб прославити тебе достойною хвалою. Ми славимо тебе, наш Господь і Бог, за мирне небо нашими головами, за мир і спокій в цьому краї. Господи, ти нас переслив сюди і нас ти благословив. Ми маємо достаток, ми маємо хліб, одежу, ми маємо все необхідне для нашого життя. Навіть і іншому можемо допомогти. Слава тобі, Господи, за це. Часто, Господи, ми буваємо не такові, Господи, і ось перед тонцями, перед тим, Господи, як ми писаємо це служіння, ми схилилися в молитві, Господи, що не так було в нашому житті? Простити нам, вибач, Боже мій, яви свою ласку, любов, продовжуй до нас говорити через Слово Твоє, щоб ми збудувалися, щоб ми стали кращими і ж вийшли з цього місця благословенними, щоб ми жили для слави Твоєї, адже Ти вручив для нас працю, Господи, на цій землі. І хочеш, Господи, щоб ми принесли прекрасний плід для слави Твоєї. Добрий наш всемогутній Боже, перед нами цей молодіжний хор, Господи, який так і зробив велику дорогу, Господи, щоб прибути аж сюди, Боже. Ми молимо, благослови, Господи, благослови регентів, благослови кожного, хто співає, Господи, хто може розказати вірша, чи соло, чи дует має співати. Господи, у всьому Ти будь прославним звеличений. Проговори, Господи, через ці слова до наших сердець, а нас, Боже, зроби кращими, тому що Ти скоро грядеш. Вже чути шаги Твої, Господи, допоможи нам бути завжди готовими і сказати, гради, Господи Ісусе. Це служення вручає їм в руки Твої наш добрий Бог, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
щитить його рука, і сонце світло чистий клас, он любить, як дітей всіх нас. Христос однажды целый мир месил на любящих руках, от вечной смерти искупил, Христос открыл нам небеса. И я пою, Христу пою, за нас отдал он жизнь свою, шатер любви, любви святой, раскинул он над всей землей, и медом каплют облака, что держит ты его рука. Солнце светло, чистый глаз, он любит, как детей всех нас. Когда приходим мы к Иисусу в покаянии, Спаситель сам дает нам в руку книгу книг. Читайте Библию и следуйте Писание, чтоб голос Божий в глубину души проник. Читайте Библию от самого начала до срок последних, ничего не пропустив. Не допускайте дня, что Библия молчала. Запоминайте полюбившийся вам стих. Читайте Библию, читайте на рассвете, или поздним вечером, или в полный час, страницы Ветхого и Нового Завета пусть станут близкими и желанными для вас. Читайте Библию, ее святое слово, оно научит вас, как свято в мире жить, как выбор сделать между истиной и ложью, как милосердным быть и как врагов любить. Читайте Библию, ее святые строки помогут вам идти и в самый трудный день, когда вам тяжело,
когда вы одиноки, спешите к Библии под благодати сень. Читайте Библию, когда из глаз рекой полются слезы вдруг, и дрогнет мир души. Читайте Библию, она вас успокоит, и стон мучительных страданий заглушит. Читайте Библию вдвоем, вы и Дух Божий, необъяснимые Он тайны изъяснит, и сколько б не было у вас вопросов сложных, на них ответит Бог вам в шелесте страниц. Читайте Библию, как в зеркале чудесном увидеть сможете себя вы без прикрас. Вас будет словом наставлять Отец Небесный, и совершенство Сына Своего вам даст. Читайте Библию, не расставаясь с нею, она всегда душе уставшей даст приют. Читайте с трепетом, склонившись на колени, пусть никогда глаза читать не устают. Читайте Библию, и дьявольские стрелы погаснут в воздухе, не долетев до вас. И чтобы враг в злобе для вас не делал, защитой будут вам библейские слова. Читайте Библию и сладость слов Господних. Вам драгоценней станет прелестей земных, и если мало вы прочли вчера, тогда сегодня намного более прочтите строк живых. Читайте Библию, священные страницы, читайте так, как всякий алчущий есть хлеб, как всякий жаждущий спешит к ручью напиться. Другой такой на свете книги нет. Читайте Библию, она приблизит к Богу, и вера ваша будет возрастать. Чтоб волю Божью понимать, читайте много, через Слово Вечное вкушайте благодать. Читайте Библию, чтоб вам не заблудиться, чтоб вас никто не смог от Господа увлечь, чтоб вам ходить по духу научиться. Читайте Библию, живого Бога речь. Аминь.
пятно и порока, без пятна и порока. Слышишь, церковь, Господь это слово сказал. О, не слишком ли строго, не слишком ли строго? Нет, лишь только святые войдут в небеса. О, не слишком ли строго, не слишком ли строго? Нет, лишь только святые войдут в небеса. Разве может невеста, разве может невеста к Иисусу запачканном платье прийти? Там не будет ей места, не будет ей места. Церковь Божья, в каком одеянии ты? Там не будет ей места, не будет ей места. Церковь Божья, в каком одеянии ты? Ты должна помнить это, ты должна помнить это, что невеста идет лишь один цвет к лицу. Платье белого цвета, платье белого цвета. Без пятна и порока пойдешь ты к венцу. Платье белого цвета, платье белого цвета. Без пятна и порока пойдешь ты к венцу. Пусть не будет пылинки, пусть не будет пылинки, чтобы в небо войти, никого не стыдясь. Ты на узкой тропинке, не сворачивай в сторону в липкую грязь. Ты на узкой тропинке, не сворачивай в сторону в липкую грязь. Ты должна быть святою, ты должна быть святою. Кто-то пусть оскверняется, только не ты. Это многого стоит, многого стоит, но не больше того, что Иисус заплатил. Это многого стоит, многого стоит, но не больше того, что Иисус заплатил. Никому не известно, никому не известно, день, который Иисуса ты будешь встречать. Приготовься, невеста, приготовься, невеста. Все нечистое прочь, свой наряд очищай. Приготовься, невеста, приготовься, невеста. Все нечистое прочь, свой наряд очищай. Будь отважной и смелой, будь отважной и смелой. Ты, невеста Иисуса, беги от греха. Ослепительно белом, ослепительно белом, да увидит весь мир, как ты ждешь жениха. Ослепительно белом, ослепительно белом, да увидит весь мир, как ты ждешь жениха. Он придет твой желанный, он придет твой желанный. Ты воскликнешь, о Боже, час встречи настал. Ты увидишь всех званых, увидишь всех званых. И с горящим светильником встретишь Христа. Ты увидишь всех званых, увидишь все
званых, и с горячим светильником встретишь Христа. Истекают все сроки, истекают все сроки, и пусть светится твой белоснежный наряд без пятна и порока. О, не слишком ли строго, не страницы библейские так говорят, без пятна и порока. О, не слишком ли строго, не страницы библейские так говорят, без пятна и порока. Церковь дорогая, чтобы сохранить правильный духовный баланс на этом служении, мы не должны упускать шанс для молитвы. И есть такое предложение, чтобы мы сейчас все вместе совершили молитву. Пожалуйста, встанем на ноги и сделаем это. Господи, дай нам силы. Владыка неба и земли, Господь дорогой, благодарим Тебя сердечно за то, что Ты собрал нас в свой молитвенный дом для того, чтобы мы в молитвах наших прославляли Тебя, Бога нашего, и Дух Святой воспроизводил работу в сердцах и в разуме каждого из нас. Господь, мы здесь для того, чтобы воздать Тебе славу. Тебе, Господь, славу и честь, и никому другому, потому что Ты есть Бог наш. Арвараба салавараба десон талависа. Ты есть Бог наш, Господи, мы на Тебя уповали и уповаем. Молитва есть наша беседа с Тобою, Господь. Ты слышишь нас тогда, когда мы говорим в молитвах наших о проблемах и переживаниях. Ты, Господи, наслаждаешься, когда мы благословляем имя Твое в молитвах наших. И мы совершаем эту молитву. Слава Тебе, Святой и Вечный Бог! Слава Тебе, Святой и Вечный Бог! Безостановочная слава и хвала Тебе там на небесах и здесь на земле. Аллилуйя Тебе, Вечный Бог! И мы ли были те, кто попались разбойникам, кто был изранен и избит, кто едва был живой? Ты, Господи, встретил меня и нас, и омыл наши раны, и очистил нас от грехов наших. Ты, Господи Бог, подарил нам исцеление и прощение. Слава Тебе! Слава Тебе! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, Господи! Непрестанная хвала! Раби беда салаби дикеревин таса бикереви да салавиля. Раба, раба, раба да салаби эсеримен. Господь, мы славим имя Твое. Поклоняемся Богу живому. Непрестанно благодарим святого. Сейчас, сегодня, завтра и во веки веков Тебе честь, Господь дорогой. Пусть наслаждается народ Твой присутствием Твоим. Ты же, Господи, наслаждайся словословием нашим. Аллилуйя Тебе во век. Иисус Христос, мы хорошо осознаем и понимаем, что каждый из нас в свое время попался врагу и был избит и изранен. Но добрый самарянин Христос нашел нас на пути и сжалился над нами. Ты, Господь, омыл наши раны и небесным илеем помазал их. Ты возвратил нам жизнь и дыхание. Слава Тебе вовек. И все, что мы можем принести Тебе, Господь, это наша слава. И все, что Ты, Господь, желаешь принять, это нашу славу и нашу благодарность. И мы как можем сегодня через пение поющих, через молитвы молящихся, благодарим Тебя, Святой, за то, что Ты помиловал нас и соделался ближним для нас отныне и вовек. Ты есть наш ближний, Господь, и мы есть Твои сыны и дочери. Итак, Господи, мы благодарим Тебя сердечно за подаренное нам прощение,
и спасения. Мы продолжаем наше служение и желаем, чтобы здесь имело место слава. Тебе, Господь, слава, безостановочная слава там на небе, и сколько можем здесь на земле, благодарим Тебя, Святой. Влияй на наши сердца, благословляй наш разум, и пусть Дух Святой и дальше управляет всем тем, что есть на этом месте. Тебе честь и хвала, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Брати і сестри, Господь сьогодні дозволив нам в цей недільний день прийти в Дім Божий. Давайте скажемо слава Богу. Він сьогодні собрав нас, як Боже Слово каже, як та пташка, пташенять під крилля свої. І сьогодні согріває нас своєю благодаттю. Нам добре бути на цьому місці, брати і сестри. І в вчорашньому служінні брат згадував місце і слова Господнього, коли Петро прийшов в дім Корнилія. Коли він говорив там це слово «життя», то сказано, що він ще не закінчив свої промови, а вже Божа благодать, вже Дух Святий зійшов на оцих, які слухали там. І ми сьогодні, брат ваш теж служитель, починав перед початком, сказав, що ми багато маємо, співаємо, вірші розказуємо все, але скучаємо про Божу благодать, о Божій благодаті, брати і сестри. Але Господь сьогодні не оставляє тих, хто шукає лиця Його. Старші, брати і сестри, згадайте ці моменти життя вашого, коли собиралися, може, по ваших тісних кімнатах, хатинках, коли шукали лиця Божого, може, не міли так грамотно читати, може, по складах читали наші браття, але там діяла Божа благодать, сила Господня, тому що шукали Божого лиця, брати і сестри, і наш Господь, Він сьогодні є той самий Господь і в цьому служінні. Хор нам співав оцей псалом, щоб ми схилилися низенько перед нашим Господом, а Він є той, який наповняє наші серця, коли ми шукаємо Його, коли ми йдемо до Нього, коли ми жаждемо цього в нашому житті, коли ми провіряємо наше состояння перед нашим Господом, співався теж псалом, щоб наше серце воно було чисте, тому що Господь наповняє чисті серця. Хай сьогодні благословить Господь надалі це служіння, управить цим служінням, щоб ми усі, хто прийшов на це місце, ми пережили Божу благодать, пішли з цього місця, возрадувалися, прославили ім'я Господнє. І сказали, що дійсно на цьому місці діяла Божа благодать. Я признаюся, брати і сестри, я їхав сюди. Я теж в серці молився, Боже, обнови моє серце. Так хочеться, Господи, якось ближче до Тебе. Так хочеться переживати Твої благословіння. Так сознаємося, ніщо так мало цієї сили стояти твердо, не поколебімо. І сьогодні, брати і сестри, не ждімо від гостей. Давайте будемо ждати від нашого Господа, що Він є сьогодні з нами і благословить кожного із нас, коли будемо відкривати наші серця перед ним. Хай Бог благословить. Я читаю книгу Ісаї, 38 розділ, з першого вірша такі слова. В ті дні Єзекія заболів смертельно, і прийшов к нему пророк Ісаї, син Амосов, і сказав йому, так говорить Господь, зділай завіщання для дома твоєго, ібо ти умреш, не виздоровієш. Тогда Єзекія отворотився лицом к стіні і молився Господу, говоря, о Господі, сповні, что я ходил пред лицом Твоим верно и с преданным Тебе сердцем, и делал угодное в очах Твоих, и заплакал Езекия сильно. И было слово Господне к Исаии, и сказано, «Пойди, скажи Езекии, так говорит Господь Бог Давида, отца твоего, я услышал молитву твою, увидел слезы твои, и вот я прибавлю к дням твоим 15 лет». Друге місце прочитаємо псалом, 33-й псалом, 16-го вірша. «Очі Господні обращені на праведников, і уші його к воплю їх, но лицо Господнє проти делающих зло, чтобы истребить землі пам'ять у них. Взывают праведные, и Господь слышит, и от всех скорбей їх избавляет их». І ще один вірш прочитаємо. Це буде Притчів, 15-й розділ, 29-й вірш. «Далек Господь от нечестивых, а молитву праведников слышить». Брати і сестри, ми прочитали це місце і слова Господнього про Єзекію, благочестивого царя. Він воцарився після свого батька, який був нечестивий цар, який робив неугодно в очах Господніх, який відвів народ ізраїльський від Господа. Але ми знаємо, коли воцарився Єзекія, це був благочестивий цар, який робив угодно в очах Господніх, який собрав левитів оцих священиків і сказав, щоб шукати лиця Божого. І дійсно, ми знаємо і слово Господнього, що вони взискали лиця Господнього, і Господь дав їм знайти себе. Вони переживали Божі благословіння. І ось у цього праведника життя не раз приходили переживання, не раз приходили трудності в життя його. Ми знаємо, коли цей цар асирійський, він приходив ось до цього Єзекії і казав, Єзекія, на кого ти уповаєш? На кого ти уповаєш, що відложився від мене? Але Єзекія, він не завжди відповідав. Він казав слугам своїм, не відповідайте. І коли ось приходили ці слуги цього цього цара сирійського,
смущали, говорили щось проти Єзекії, проти Господа. Ось цей Єзекія, він бере це письмо, яке прийшло від цього царя Сирійського. Він йде в дім Господній і возносить цю молитву, брати і сестри, до Господа. І ми знаємо, що Господь був на стороні Єзекії. Взивають праведники, і слишить її Господь, і чудно її збавляв. Але ми бачимо, ми читали це місце і слово Господнє, що прийшло, болість до Єзекії, заболів Єзекія, і Господь посилає ось цього пророка Ісаю і каже: «Піди, скажи Єзекії, хай зробить завіщання дому, тому що помре, не виздоровіє». І ми знаємо, що коли почув ці слова Єзекія, що він робив? Сказано, що повернувся до стіни і почав плакати, і почав звати до Господа, і каже: «Я...» Третій вірш. «Вспомніть, що я ходив пред лицом твоїм вірно і з преданим тебе серцем, і ділав угодне в очах твоїх, і заплакав Єзекія сильно». І сказано, що ще Єзек Ісая далеко не відійшов, а вже було слово Господнє: «Повертайся, скажи, що я почув молитву цю, я побачив ці сльози, брати і сестри, взивають праведники, і їх чує Господь, далек Господь від нечестивих, а молитву праведників слишить». Ми читаємо в Слові Господньому, де Яків говорить, що багато може усілена молитва праведника. І він там згадує про Ілію. Каже, що Ілія, він був подібний до нас. І помолився молитвою, і не було дождя 3,5 роки. І знову помолився, і небо дало дощ. Брати і сестри, ми знаємо цей момент життя Ілії. Дійсно, це було нелегке життя, це було велике відступлення в народі Господньому. Але оцей праведник, він ходив перед Господом. І ми знаємо, коли отам на цій горі Карміл, коли зробив все за словом Господнім, встановив цей розрушений жертвенник, зробив за словом Господнім і почав молитися до Господа. Казав: «Боже, я раб твій, хай у цей час узнаю, що ти є Бог живий». І почав взивати до Господа: «Я раб твій, все зробив по слові твоєму». І сказано, що зійшов вогонь на цей жертвенник, брати і сестри, зійшов вогонь, все забрало. І ось... все те, що було там, сказано, цей жертвенник, забрав ось цей огонь. І оці люди, коли побачили, впали, сказали: «Дійсно, Господь є Бог». Взивають праведники, і їх чує Господь, брати і сестри. І ми далі читаємо, що дійсно, по слові, по молитві Ілії пішов цей дощ на землю, яку довго не було. Брати і сестри, ми сьогодні теж хочемо, щоб цей огонь Божої благодаті, він сходив на наші серця, на наші служіння, щоб ми переживали Божі благословіння. Але, брати і сестри, потрібно бути праведником, щоб ходити перед Богом, щоб коли будемо взивати до Нього, щоб оцей огонь Божої благодаті сходив на наші серця. Сьогодні ми хочемо цього дощу, щоб він пішов, щоб він оросив наші серця. Так хочеться цього, брати і сестри. Але сьогодні Господь хоче, щоб ми були праведні перед нашим Господом. Ми співаємо цей псалом: «Нам нужні ті святі молитви, в них так много огня і любві». Брати і сестри, ми скучаємо дійсно про тих по цих молитвах, де діє Божа благодать, сила Господня. Але сьогодні наш Ісус Христос, Він не міняється, Він той самий Господь. І ми читаємо в Слові Господньому про інших мужей, Даниїла. Тож нелегке життя прийшло його, попав в цей Вавилон. І ми знаємо, що люди оці шукали щось проти нього. Прийнявся оцей закон. Закон такий, щоб ніхто не взивав ні до якого Бога. Але оцей праведний чоловік, він знав у цей нелегкий час, що робити в житті своєму. Він 3 рази стає на коліна оцям в своєму будиночку, відкриває оці окна в сторону Єрусалима і взиває до Господа, брати і сестри. І не остався в постиженні. Хоча був там, у цій ямі з тими звірами, але на його стороні був Господь, тому що це була людина, яка ходила праведно перед Господом, брати і сестри, як ми сьогодні. Ми хочемо, щоб на наші молитви відповідав Господь. Як я сказав, ми хочемо, щоб цей огонь Духа Святого, він сходив на наші серця. Але сьогодні, брати і сестри, Господь хоче, щоб ми були праведними перед Ним. Ми знаємо ще жінку Анну, яка мала теж великі переживання в житті своєму. І вона теж приходила в дім Господній. Це не була громка молитва. Губи її шевелилися тільки. Вона взивала до Господа, мала переживання. І на цю молитву теж прийшла відповідь з неба, тому що ця жінка теж ходила свято перед Господом, брати і сестри. Як сьогодні хотілося б, я знаю, що ми прийшли з переживаннями, з скорботами на це місце. Буде ще молитва звершуватися за нужди, які ми маємо. Багато їх є на сьогодні. Може, невирішених проблем цих узлів в нашому житті, але пам'ятаємо, що має велику силу молитва. Ще одного цара хотів би згадати, Йосафата.
В життя його це теж був цар благочестивий, який ходив свято перед Господом, який робив угодно в очах Господніх. Ось сказали, що йдуть царі, йдуть вороги, собралися для того, щоб розорити царство Йосафата. І ми знаємо, що зробив Йосафат. Хоч спочатку злякався, сказано, що обстривожився, але собирає усіх, оцей народ юдеїв, собирає в дім Господній діток, і всі стали при лицем Господнім. І казав Йосафат: «Боже, ми не знаємо, що робити, але наші очі до Тебе». І ми знаємо, що чудно Господь вступився ось там. Піднімає цього пророка і каже: «Йосафат, юдей, ви не бійтеся, на цей раз не ваша війна, війна Господня, брати і сестри. Внімає Господь молитвам народа свого, праведників, які взивають до Нього». І ми сьогодні прийшли з нашими переживаннями, з нашими скорботами, ми прийшли сьогодні в дім молитви. На цьому місці прибуває Господь Духом Святим, брати і сестри. Тому будемо відкривати наші желання перед нашим Господом. Хай сьогодні наша віра не оскудіває, Він є Бог живий. Він чує молитви наші. Мамо, тато, може довгий час молиться за сина, за дочку, і не бачиш, можливо, сьогодні результати в житті твоєму. Продовжай молитися, тому що твою молитву внімає Господь. І прийде час, прийде відповідь на молитву твою. Я не раз переживав це в житті своєму. Казалося, все, Боже, не знаєш, як далі йти, що далі робити. Але коли закриваєш кімнату, коли схиляєш свої коліна, Господь приходить Духом Святим, Господь утішає, Господь підкріпляє, брати і сестри. Він є такий Господь, Він бачить, Він знає наші желання. Возові ко мне, і отвечу тебе, і покажу тебе великое і недоступне, чого ти не знаєш. Тому хай сьогодні благословить Господь, ми будемо відкривати наші желання перед нашим Господом, тому що Він є той Бог, який чує молитви наші, сам Ісус Христос. Він багато молився. Ми знаємо, в цей нелегкий час, коли велика боротьба була там в Гесеманії, коли сказано, що під виступав, як оці каплі поту, він падав, припадав до землі і молився, мав спілкування з небом. Він молився на хресті Голгофському, коли були прибиті руки і ноги до хреста Голгофського. Він молився за тих людей, які розпинали. Брати і сестри, багато може усілена молитва праведника. Тому сьогодні закликаю церкву Божу. Будемо перебувати в молитвеному состоянні. Наші молитви чує Господь. Наші молитви внімає Господь. І хай сьогодні оця благодать Божа, хай Дух Святий надалі сьогодні трудиться в цьому служінні, щоб нам переживати єднання з нашим Господом. Тому що, брати і сестри, живемо не в легкий останній час. Оця тьма, беззаконня, воно згущається. І нам сьогодні потрібно усилити наші молитви до нашого Господа, мати близьке єднання з нашим Богом, щоб нам відчувати, що ми є діти Його, що на наші молитви відповідає Господь. Можливо, ще закони будуть мінятися, буде ще трудне і тяжке время прийде, Дух Святий звіщає. Але, брати і сестри, я знаю, що не спить і не дрімає хранящий Ізраїля. Він буде на нашій стороні, коли ми будемо з ним, коли ми будемо піднімати наші взори до Нього, коли ми будемо свято ходити перед нашим Господом. Він не оставить нас і доведе нас вічні оселі неба. Много може усілена молитва праведника. Хай Бог надалі благословить це служіння. Йому хай буде слава. Амінь. Боже, скажи мене Клаус, алілуя. Господи, ти бачиш моє серце, Боже, Ісус, скажи мене Клаус, алілуя. Боже, ми ожидаємо милості Твоєї. Ава, алілуя, Дух Святий Боже. Алілуя, Господи Ісус, ава, чаво, Боже. Благодаті Твоєї трудися надалі на цьому місці, Боже. Хвала Тобі, слава Тобі, алілуя Тобі, Бог наш. Ми благословляємо ім'я Твоє, Отче, алілуя, Боже. Ми дякуємо Тобі, що Ти трудишся Духом Святим на цьому місці, Отче, алілуя. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов, благодаті Своєї, Боже. Хвала Тобі, алілуя, Отче, алілуя, дай. О, Дух Святий, Отче, алілуя, Боже. Ти є вчора, сьогодні, навіки той самий Господь, Боже. Ми ожидаємо великих, Боже, проявів Твоєї благодаті, Боже. Укрепи вста народа Твоєї, благодаті Твоєю, Отче, алілуя, Боже. Хай сходить благодать Твоя на церкву Твою, Боже. Хай сьогодні укріпляється віра наша, Господі, благослови. Вста народа Твоєго, Боже, Отче, алілуя, Ісус.
Аллилуйя, Господи, Боже наш Иисус! Спаситель наш, Боже наш, поможи нам, Боже Иисус! Ради куда-то про Тобою, Боже, щоб бачити Твою благодать! Авоч, аллилуйя, благословенне ім'я Твоє, Боже! Зловай благодать Твою, аллилуйя! Халілуя, Боже, халілуя, Господи, Боже, дій, Боже, хто прийшов в тривозі, переживання, Боже, Ти є той, який внімаєш, Боже. Боже, халілуя, Ісус. О, Дух Святий, Боже, халілуя, Господи, Твоя благодать, Боже, вона спасаюча в цьому служінні, хвала Тобі, слава Тобі, алілуя Тобі, Бог наш, що Ти внімаєш молитвам народа Твого, слава Тобі, алілуя Тобі, Боже, що Ти чуєш, коли ми взиваємо до Тебе, Боже, що коли піднімаємо наші взори до Тебе, Боже, то є той, який вислуховуєш молитви наші, Боже, алілуя, о Дух Святий, Боже, дій на цьому місці великій силі благодаті Твоєї, Боже, очищай наші серця, Боже, приготовляй наші серця, Боже, алілуя, Боже, хай праця Духа Святого буде на цьому місці, Боже. Халілуя, Дух Святий Боже, ми просимо милості Твоєї, Боже, скири мене глас, алілуя. Халілуя, Господи, подай бальзам для кожного серця, Боже. Подай благодать Твою, алілуя. Господи, Боже наш, алілуя, Боже, алілуя, Боже, Ти побажаєш серця наші, Господи, єднатися з Тобою, Боже, Ти бачиш кожне серце, Боже, хто на цьому місці, Боже, в тривозі, в переживанні, Боже, Ти є той, який відповідаєш, Господи, хвала Тобі, алілуя Тобі, Боже, що милость Твоя над нами, Боже, ми дякуємо Тобі за благодать Духа Святого, Боже, що Ти утішаєш наші серця, алілуя Тобі, Боже, що Ти підкріпляєш нашу віру, алілуя Тобі, Боже. Хвала Тобі, Боже, алілуя, Боже, небо, небо, Господи, нахилися над нами, Боже, подай благодать собі, алілуя, алілуя, Дух Святий, Боже, скоро мене клавиш, алілуя. Халілуя, скера мене глава, салілуя, Боже, благодать Твоя, Боже, на цьому місці, а вот, халілуя. Халілуя, вот, халілуя, Господи Ісус, іди, Господи, поможи, Боже. Халілуя, Отче, о Дух Святий Боже, Ти внімаєш нашим молитвам, слава Тобі, Боже, прийди в кожне серце, Боже. Блаженство, Господи, буде в єднанні з Тобою, Боже. О, Дух Святий Боже, Ісус, Отче, алілуя. О, хвала, хвала Тобі, Отче, алілуя. Дух Святий Боже, роби Твою працю, Боже, в стані народу Твого, Боже. Хай милість Твоя, Боже, не відступить у нас, Боже. Авоч, алілуя, Боже. Дай, щоб ворог, Господи, не підступив, Боже. Лакать, умоляти, Господи, у святості, у чистоті, Боже. Благословене ім'я Твоє, Авоч, алілуя. Ми благодарні Тобі, Авоч, алілуя, що Ти прийшов, благодаті Твоє, Авоч, алілуя. Алілуя, Господи, при Тобою поклоняємося, Боже, воздаємо славу Тобі, Авоче, достойний, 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 Авоче, алілуя. Авоче, алілуя, Господи, благослови.
Благослови, Боже, надалі благослови. Трудися твоєю благодаттю на цьому місці. Халілюя. Халілюя, Боже, халілюя, Господи, слава, слава тобі, Боже, за цю купальню твоєї благодаті, Боже. Укріпляй віру нашу, поможи нам, Господи, надалі стояти в істині в правді твоїй. Халілюя, Боже, Господи, слава тобі, Боже. Що ти, Господь, який не зміняється, Боже, Бог отцов наших, Абоч, алілуя. Абоч, алілуя, Господи, перед тобою, Боже, склоняємося, воздаємо славу тобі, Бог наш. Алілуя, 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 Господи, укріпляй, Боже, життя перед нами, Боже. Дай сили йти до того, вірно служити. Халілуя, Господи, слава тобі, хвала тобі, Боже. Хвала тобі, Боже, подяка тобі, Боже. Для тебе ныне алфа рабидечене, и так будь жаждущим карамина алфа рабидеклайтес, будь ревнителем дела моего орфидеглабедечене, ибо я посылаю мое мгновение карамина алфа, дабы обновлять внутренности твои ревнечене, дабы одевать по орфалаудес по библейски рабидеклаудес, романа чебедеклайтес, ибо многие растучили силу с моей ремена кенту рабидеклайтес, ищут иных источников карамина алфа раудес, а я даю воду живую, а в Шеремина Клаудис, и вот ныне прими с верою келбедечение, ибо ныне сила моя подалась кармана глобедечение для обновления внутренности твоей, або от Шеремина Клаудис, роману Гуспараудис, и так воздорожи временем сим, который я даю для тебя, ламанту ребедекенту ребедеклайдис, иди упусть с моею силою, або от Шеремина Клаудис, и получишь силу, получишь укрепление, и в духе, и в плоти карману гута ребедечение, ибо жаждущих я исполняю благ, роману гиспараудер и береклайтес, и так ремене чемене клайтес, если будешь искать путей моих, если будешь поступать по слову моему, то я еще буду более изливать потоки мои, я буду благословлять народ свой Израиля, кремене клайтес, я буду проводить по своим пажитям ребеде глаудес, и кормить и водить его армануски ребеде гебедес, только взыщи меня всем сердцем, всей душею, возлюби меня албеде генту ребеде клайтес, Роману Чебедегей, Суребереклайтес, молодое поколение Кламена Тайна, не отходи от путей моих, Ромене Глаудес, Роману Скебедечене, ибо впереди великие трудности еще ожидают, Роману Скебедес, и как нужна будет сила, дабы устоять, Кромене Гебедес, Албедечене, дабы сказать, и я Христов, Кромене Албеде Тайна, и я служу Господу своему, Роману Скирбалауде Чебереклайтес, служителя моих, Кромене Албеде, стойте на великой страже кламенечене, дабы никто не подклал чуждого огня кребеде албеде клайтес, ремену гента все последнее время. Я хочу, дабы голубица уподобилась кребеде алфраудес, арбеде чебеду клайтес белизне моей, дабы приготовила себя, вышла в готовности навстречу жениху кармана гебедечене, и как нужно стоять на великой страже, дабы ничто нечисто не вошло роману гиспараудер и бедечене, дабы не надел вреда народу моєму, ламану скем парабалауде чебеде тайна. Моя воля, дабы благословить народ мой кребеде чебедес. І так поступай по слову, і буде благо. Амінь. Алілуя. Господи, слава тобі, Боже. Скремене глаус, авоч, авоч, алілуя, Боже. Твої істочники відкриті, Боже. Ти напояєш, Господи, благодаті твоєї, авоч, алілуя. Ти прийшов, Господи, в ста народа Твого, слава Тобі, Боже. Твоя утіха сьогодні на цьому місці, а воч, алілуя, Господі. Ми вдячні Тобі, Господи, Боже, Ісус.
Святого Боже, слава тобі, алілуя! Алілуя, Господи, що не трудися, Боже! Хвала тобі, Авоч, алілуя! Благослови ста народа тобі, Господи! Збрані ходить при тобою, благодаті твої, Боже! Силі твої, Боже, возревнувати, Боже, у святості, у чистоті! Авоч, алілуя! Алілуя, Боже! Хвала тобі, слава тобі, осана тобі, Бог наш! Господи, кого ти кличеш в цьому служінні, Боже? Кого ти призиваєш сьогодні, Господи, до спасіння? Сьогодні милость твоя на цьому місці! Господи, потоки твої, Боже, повні! Алілуя! Алілуя тобі, Боже, алілуя! Господи, напояй, напояй, Боже, кожне серце, Боже! Хай течу ці ріки живої води, Боже! Хай укріпляється наша внутрішність, Боже, алілуя! Хай твоя благодать, Господи, діє надалі, Господи! Ми нуждаємося в тобі, Боже! Більше, більше вдячні тобі, Господи! Боже, алілуя! Господи, Боже, наш смиренні перед тобою стояти! Алілуя! Алілуя! Алілуя, Господи, пильнувати! Поворот підступає, Боже! Але я знаю, Боже, що твоя милость буде невіднята, Господи! Алілуя, Боже! Слава тобі, алілуя тобі, Боже! Нам добре буде на цьому місці, бо ти перебуваєш Духом Святим! Алілуя, Боже! О, твоя благодать діє на цьому місці, Господи! Роби твою працю, роби твою переміну, Господи. Поможи нам надалі йти за тобою, Господи. Алілуя. І бето призвання моє, Клемене Елфораудес. Не томися душою, бо я з тобою, Клемене Елфораудес. Я призвав тебе в свою діал, Кременечення. Назвав по іменю Клемене Елфоребедеклайтес. Я вижу, як ти часто томишся, Ременеклайтес. Я вижу знеможення твоїх Арманогебедес. Елфораудес, як часто враг пускає стрілу, даби поражати дух твоїх Кремана Елфоременеклайтес. Но стою вєри, Кермано-Готеребедечення. І буде благо тебе, Ременеклайтес. И увидишь, что чудное водительство мое в жизни своей. Не бойся, Кламана Элфа, Ребедуклайтес, ибо часто я испытываю строение твое, Ремене Келфан, и хочу, чтобы ты прибыл в вере, а в отче, Ребеде Тайна, еще будешь послан многие в другие места, Ремене Клайтес, Ремену Кенту, Ребеде Клайтес, я дам мои указатели, дабы ты исполнил волю мою. Аминь. Аллилуйя. Слава тебе, Господь, слава тебе, Боже, что ты подкрепляешь наши сердца, Боже, мы дякуем тебе, Боже. Смілость твою, Авоч, алілуя, Господи, як добре йти, слава тобі, Боже. Ми утішаємося твоєю благодаті на цьому місці, Боже, ми дякуємо тобі, Боже, що ти прийшов благодаті своєї на це місце, Боже, що ти сьогодні, Господи, міняєш наші серця, Боже, обновляєш, слава тобі. Авоч, алілуя, Боже, ми, Боже, Господи, Ісус надалі, Боже, благослови нас, Боже. Авоч, алілуя, Господи, вдячні тобі, Боже. Коти кличе сьогодні до спасіння, Боже, поможи сьогодні, Господі, прийти до тебе, впасти перед тобою, Боже, бо сьогодні ще милость твоя простерта на цьому місці, Боже, ти сьогодні ще призиваєш, ти сьогодні ще касаєшся сердець Духа Святим, слава тобі, подяка тобі, Боже, за те, що ти, Господь, сьогодні утішаєш наші серця надалі, благослови це служіння, управ цим служіння, а ми за все возносимо славу, подяку тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Брати і сестра, буде загальний спів, наверное, да? Загальний спів буде, під час співу буде мати матеріальне служення. Брати і сестри, якщо сьогодні трошки зібрання затягнеться, не спішіть. Такі условия, як ми маємо сьогодні в Америці,
По правді, можна проводити зібрання 3 години свобідне. Якщо на Україні сьогодні в таких условіях, як я дивився, під дощом стоять люди і по 4 години проводять зібрання, тим більше ми. Бог наче благословляти нас. Він приготував благословіння, церква дорога. Давайте будемо користуватися цим часом, благоприємним, прекрасним часом. Прийде такий момент, коли ми захочемо мати зібрання, а можливо не будемо мати можливості. Сьогодні є можливість, давайте будемо користуватися. Хай Бог благословить всіх нас. Будь ласка, зараз пів і збір. Наш церковний збір і той, хто задолжав на похоронний фонд, будь ласка, возмістіть.
два оленя. Я видел оленя. Красив он и строен, и, кажется, очень с тобой доволен. Стоит он и ночью, и днем на поляне, к себе привлекая прохожих внимание. Вблизи от оленя поток протекает, но только олень этот пить не желает. Вокруг перед ним и трава зеленеет, но он головы наклонить не умеет. И всякий охотник, кто ищет оленя, еще никогда не имел намерения стрелять вот в такого оленя, как этот, хотя он стоит там зимою и летом. Иными словами скажу про оленя. Он вовсе бездушен, без сердцебиения, он есть отражение искусства простого и создан руками, как образ живого. Второй раз я видел другого оленя. Заметна в нем жизнь и в глазах, и в движениях, и воду он пьет, и вкушает он пищу, и может скрываться, коль зверь его ищет. Теперь и того, и другого оленя привел я для вас только лишь для сравнения. Как эти олени и люди так тоже, один на другого лишь внешне похожи. Мы видим людей на страницах Писания, упорных и грубых, ни сердца из камня, ни пищи небесной они не вкушают, ни вкуса воды животворно не знают. Хоть люди такие имеют и уши, они не способны Евангелие слушать. Хоть зоркими всюду себя называют, свет тьмою, а черные белым считают. Они, как обычно, и ноги имеют, но только ходить со Христом не имеют. Их кровь Искупителя не мывает, таких мертвецами Господь называет. Другие же подобно живому оленю. Они постоянно имеют стремление на пажитях быть, у воды находиться, которая в Слове Господнем строится. Сердца их способны надеяться, верить, любить Иисуса, с ним вместе вечерять. Знакомым камни, долины и горы, знакомым также высоты, фаворы. И вот, за такими людьми ежечасно следит сатана, как охотник опасный. Имеет он свойство всегда изменяться, то ангелом света, то зверем казаться. И тут-то нужны христианам колени, достаточно крепкие, как у оленя, что было удобно вперед простираться, на страже стоять, на колени склоняться. Теперь же проверим себя в заключении. Похожи ли мы на живого оленя? Ведь можно хорошим казаться снаружи, а сердце иметь, словно камень бездушный. Аминь. Святыней над храмом.
гріха, сяє далі, на Голгофской горе свет спасения. Иисуса Христа озаряет весь мир, ту пронзая лучом искупления. Всякий житель земли ищет счастья, ищет радости в жизни земной, хочет верности, хочет участия и любви бескорыстной большой. Не ищи, человек, счастья нет в мире слав. Теряй свое время напрасно, а скорее пусти своим сердцем Христа. Он источник любви, он источник добра. Только в нем обретешь ты покой для души. Ах, земля, чужая сторона, чуть обжитый уголок вселенной, о другом отечестве узнав, мы идем к нему без сожаления. Ты, земля, обиды не таи, не суди придирчиво и строго. Нынешние жители земли завтра, может быть, увидят Бога. А пока что в хрупкости цветка и в тревожном ожидании почек знаешь, как приятно узнавать Божьей любви знакомый почерк. Скоро скажем мы тебе «Прощай!» и свершится миг переселения. Ах, земля, наш временный причал, чуть обжитый уголок вселенной. Земля.
красу, а також квіти землі пахучі. Люблю я сонце в день тепло, а в небі зорі вночі блискучі. Люблю все те, що Бог створив на цій землі, на радість людям. Але прости, земля, мене. Люблю я небо понад все, тому що в небі оселя є моя, і тільки в небі відпочину і я. Спасителю небо нас веде, там після щастя ми нову співати будем тім краю. Нове там небо, нова земля, нова там пісня залунає, там буде радість без кінця. А поки ще на цій землі я рвуся в небо, твердо знаю, зустріну друзів там своїх, коли піду вічність раю. О небо, небо, оселя ти моя, і тільки в небі відпочину і я. Забуду горе всю печаль, коли прийду в той вічний край. О, скоро-скоро земне усе пройде, і наш Спасителю небо нас веде. Там після щастя ми нову співати будем тім краю. Друже мій, поглянь тепер, просторі небо, що над нами, воно для тебе не чуже, і там Господь тебе чекає. Тоді скоріш не відкладай, прийми Христа в своє ти серце, і знайдеш вічне щастя там, ти знайдеш вічну радість в небі. О небо, небо, оселя ти моя, і тільки в небі відпочину і я. Забуду горе всю печаль, коли прийду в той вічний край. Скоро-скоро земне усе пройде, і наш Спасителю небо нас веде. Там пісню щастя ми нову співати будем тім краю. Там пісню щастя ми нову співати будем тім краю. Разом з вами, брати і сестри, хочу сказати слава нашому Господу. Дякую за те, що ви нас обично привикли в Америці два часа в собранні. Ну, кажуть, при Божій благодаті, при тому чуть більше ми продовжуємо собрання. Але хай Бог допоможе всім вам і нам так само. Бажання нашої молоді поїхати десь. Кажу, куди ви поїдете? То вони кажуть, туди, туди, там. Ну, кажемо, то поїдьте туди. Кругом ще й не можна послати. Не знаєш, куди, щоб вони поїхали, щоб... Знаєте, отримали благословення, благословені були, і наше це переживання. Хотілося б, щоб ми, я вчора казав, пташки збираються породу, щоб ми мали
род правих благословіться, браття, сестри, щоб Господь допоміг нам. Написано, що праведні ходять в своєї непорочності, блажені діти його після нього. Так згадує місце і слово Боже. Думаємо, Господи, сидимо тут на цьому місці, може перед нами батьки нас вимолили, може вже їх немає в живих. Браття, сестри, а милость Божа тримає тебе і мене. Слава Господу! Їхні молитви, вони не вмирають, вони тримають. Як добре було, сьогодні сестри співали, що так само без п'ятна і порока. Я так теж зауважу, думаю, що таке п'ятно, порок? Як то непорочність, а що то таке порок? Давайте ми будемо себе провіряти, браття, сестри, я себе так само. Я так взяв для себе, коли Дух Святий облічає моє серце, коли Слово Боже говорить, коли сльози на моїх очах, коли я оставляю те, що Дух Святий облічає, і каже, що залиш це все, гріх якийсь, беззаконня, то я іду по путі непорочності. Я бажаю зближення з Господом. Але навпаки, коли людина не смирається, коли Дух Святий говорить, людина не сприймається. Коли Слово Боже говорить, людина не сприймає. Коли браття служителя Боже говорять, щось наставляють, не сприймає, противиться людина, брат і сестра, то є якийсь порок. Він не дає людині зблизитися з Господом. І тому то сьогодні хай допоможе нам Господь провірити наші серця при заключенні цього собрання, щоб ми були святі, непорочні Божі діти. Слава Господу! За такими прийде Господь. Браті і сестри, Бог требує від свого народу чистоти і святості. Такі учення сьогодні легкі, ти не можеш жити свято, ти можеш рішити, ти можеш це робити, друге, а помолися, Господь такий любящий Бог, і любов зразу все прощає, і це правда, браті і сестри. Бог є любящий, Бог прощаючий, милуючий, але тих, які бояться Господа. Якщо якийсь любимий гріх, він його оставляє. Якщо його томить щось серце, його він провіряє себе, свою внутрішність, він кається перед Господом, Бог таких прощає. І дає силу жити святим побожним життям. Слава Господу! І Бог требує від свого народу чистоти, святості і вірності. Подивіться на Ізраїля. Бог вивів їх могутньою рукою, сильною, могутньою. Бог говорив, дав закони, Бог показував чуда, кормив, коли була нужда, коли не було води, давав воду для них. Все давав, каже, Слово Боже, я носив вас, як на орліних крильях, привів вас к себе. Ну, написано, утучнєл, ожирел Ізраїль. І Господь сказав, я погублю. Господи, де ж твоя вірність, де твоя любов? Браття, сестри, спочатку приходить милость Божа, любов, прощення. І якщо людина не здорожить цим, відкривається Божа строгість. І приходить Божий суд. І каже, не могли вийти за невір'я. Які знали, переживали, бачили чуда Божі. 40 років ходили по пустині. Бачили стовп облачний днем, а огняний ночью. І знали, що дійсно Господь веде. Обув не стиралася. Не пухла нога, ішли. Там, де страшно, там, де все, Господь проводив їх, браття, сестри. А хто не воздорожив, написано, палі кусьми в пустині. Дорогі християни, браття і сестри, іммігранти, останній час. Я хотів би, щоб ми взяли до свого серця Господня строгість. Скаже, є такий псалом, виня я вілі святості моєї. Даже великий мужа, кричащий, Мойсей, Аарон, стоять. Господь каже, не війдете в цю землю. Подивися до Мойсея. Він почав молитися, Господи, поможи мені війти туди. Каже, не проси про це. Подивися, пішов на гору і помер. Не явілі святості моєї. Хай допоможе нам Господь, браття, сестри. Я не говорю на те, що ми думаємо, Господи, раз такі не війшли в землю, чи я війду? Брат і сестра, з помощю Господньому, при смиренні серця твоєго і душі твоєї з Господом пройдеш цей шлях, цю пустиню і війдеш в вічну славу Божу. Слава Господу! Не на свої сили, а на Господа надіємося. Обращаємося до Божого Слова. Положилось мені на серце разом з вами поділитися така предосторога трошки, щоб Господь допоміг нам. Послання євреїв, 3 розділ. 7 вірша і нижче таке слово, по 14, 7 стихів. «Почему, как говорит Дух Святой, нині, куда услышите голос Его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота
в день искушения в пустыне, где искушали меня отцы ваши, испытывали меня и видели дела мои 40 лет. Поэтому я вознегодовал на оный род и сказал, непрестанно заблуждаются сердцем, не познали они путей моих. Поэтому я поклялся в гневе моем, что они не войдут в покой мой. Смотрите, братья, чтобы не было в ком из вас сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого. Но наставляйте друг друга каждый день, пока можно говорить ныне, чтобы кто из вас не ожесточился, обольстившись грехом. Ибо мы сделались причастниками Христу, если только начатую жизнь твердо сохраним до конца. Слава нашим Господу! Ще одне місце, браття і сестри. Прочитаємо друге послання Фесалонікійцям, другий розділ. Перші вірші і виборочно трошки з цієї глави. Молім вас, браття, в пришествії Господа нашого Ісуса Христа і нашим собранні к Нему, не спішіть колебатися умом і смущатися ні от духа, ні от слова, ні от послання, як би нам і посланого, будто уже наступає День Христовий. Там написано, що прийде перше цей, який прийде з великою чудами, це син, чоловік гріха, син погибелі. І Слово Боже каже, що він буде со всяким неправедним обольщенням погибаючих за то, що вони не прийняли любви істини для своєго спасіння. І за це пошлет їх Бог дійствія заблуждення, так що вони будуть вірити лжі. Ми же завжди повинні благодарити Бога за вас, возлюблені Господом, браття, що Бог от начала, через освящення Духа, віру в істині, ізбрав нас ко спасенню, котрому я призвав вас благословенням нашим для достиження слави Господа нашого Ісуса Христа. І так, браття, стойте і держите предання, котре ви научені ілі словом, ілі посланням нашим. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог, і Отець наш, возлюбивши нас і давши утішення вічне і надежду благую во благодаті, да утішить ваше серця і да утвердить вас во всяком слові і ділі благом. Слава нашому Господу! Браті і сестри, хочу поговорити трошки з вами за те, що ми живемо в останній час, і є такі, знаєте, учення, або людина може, яка небоствує, попасти в якесь заблуждення, обольщення. Кажуть, що спочатку людина обольщається, а потім прельщається цим, чи то гріхом, чи навіть сама собою, своєю похотю, а потім попадає в заблуждення. Отака цепочка є – обольщення, потім прельщення цим, увлікається цим, а потім людина попадає в заблуждення. І тому то Слово Боже говорить до нас усіх. І сьогодні в цей ранковий час, цього недільного дня, говорить Слово Боже до мене, до всіх нас, до хористів сьогодні, щоб ми були особливо внимательні слишаними, коли чуємо говорить Дух Святий, Божа благодать, щоб було сказано сьогодні, що є такі істочники чужі, і є Божий істочник, де п'є воду Божий народ, а є ці, які шукають чуждих істочників, написано, що вони не можуть держати води, браття, сестри. І тому то досить важно. Слово Боже каже, даби ми не були уже младенцями, які колеблються, які увлікаються всяким іскусством. Знаєте, хитре іскусство обольщення, це не просто так, я розберуся, я буду знати, де правда, де ні. Браті і сестри, в останній час написано, що хитре іскусство обольщення. Це досить треба пильним бути. І нам, старшим братям, які пройшли тюрми, лагеря, нам треба боствати теж. І в середніх годах, і ми говоримо, для молодежі теж треба, щоб не попасти в якесь заблуждення. Нам треба, каже Слово Боже, а що говорю, то говорю, боствуйте. Слава нашому Господу. І Слово Боже каже, твердо сохранім до конца. Я не суждаю, не маю права старших братів і сестер. Я знаю, що ви пройшли нелегкий шлях. І я ще не дожив до цього часу. Маю тільки 52 роки. І дасть Бог дожити. Може, ще скажу щось до вас, то опиту такого ще не маю до старців. Тому що пройшли вони більше нас, браття, сестри. Але Слово Боже каже, що ще такий момент, що встануть ті, які красноречієм і ласкательством будуть увлікати вас, неутверджені душі. Ви думаєте, що ми живемо в той час чи ні, браття, сестри? В такий час живемо.
До нас приїхав брат звідси, з вашої місцевості, з Вашингтону. Каже, що я маю слово від Господа, маю передавати слово. Я його запитав, звідки ти, з якої ти церкви. Він, звісно, не казав, сказав, стату Вашингтон. Він тільки сказав, де він був в церкві, а де зараз він не каже. Правда, я його випитав, сказав, де він буде. Кажу, знаєш що, брате, якщо ти маєш слово для церкви, якщо то від Господа, то Бог пошле через другого брата це слово, а цього направлення, де ти звідки прийшов, ми цього не підтримуємо. То ти послухай, не обійся цього. Браті і сестри, ми не хочемо, щоб принесли люди, які, написано, вони мають. І потім ввечері пішов в другу церкву, каже, знаєте, я був в церкві Вронського сьогодні. І браття не побоствували, кажуть, хорошо, раз ти був в церкві. Він не сказав, що він сидів в церкві Вронського. Він сказав, я був там, я, каже, маю слово від Господа для вас. І проповідував там в тій церкві. Написано, многі обольстителі вошли в мир. Браття і сестри, ми не судимо людей, але є направлення, які, вони, знаєте, не по духу нашому. Ми знаємо, браття і сестри, переживши Божу силу, і знаємо, який порядок служіння, як проходять вінчання в наших церквах. Коли ви бачите, що все міняється і змінилося, не спішіть увлікатися цим. Не спішіть ходити туди. Слово Боже каже, що ми не були младенці. Младенці, вони колеблються. Дивиться і там, а тверда піща вже нам каже свойственна. Браття, сестри, ті, які познали путі Божі, які знаєте Божу благодать, як сьогодні багато такого, що людина може попасти в якесь обольшення. Я почну, браті і сестри, з цього, що буває так, що людина може, не хтось її обольшає, а сам себе може обманути людина, чоловік. І просто Боже Слово каже, що людина, єсть, хто почитає себе чим-небудь, будучи нічто, тот обольшає сам себе. Не треба, щоб сатана обольшав тебе, не треба, щоб якийсь учитель прийшов тебе обольстив, а людина може сама себе обольстити. А як, браття і сестри? Боже Слово відкриває нам. Подумай про себе більше, ніж тобі потрібно було думати. Подумай, що ти такий чоловік, прекрасний, маєш таланти, я лучший за других. Це може бути навіть духовне управління. Я співаю лучше, я говорю лучше, як другий. Я, і сказав один брат, і ми там, де я, і ми там одні є ми. І більше нічого немає. Браті і сестри, думати треба людині, думати, як прожити, треба думати, як сім'ю возростити, діточок привести до Господа. І ми багато думаємо, Слово Боже каже просто для нас. Думайте скромно по мірі віри, яку кожному уділив нас Господь. Слава Богу! І вас дуже довжні бути чувствування і думки, які були в Христі Ісусі. Він не почитав образом Божим, за величия і славу мавши владу від Господа, будучи Сином Божим, написано, смирив себе і був послушний Отцу до смерті і смерті кресної. Слава Господу! І так ми повинні про себе думати. Я, Леонід, маю так про себе думати, щоб возвеличився не я, не моє щось, но возвеличився во мені Христос і слава Божа. Це є правильні думки, браття і сестри. А якщо я думаю про себе, і підступає гордість, що я способний, я можу, і ти почитаєш себе, Слово Боже каже, ти нічто перед Господом. Но ти почитаєш себе, возвеличуєш себе, свою красоту, можливо, уніжаєш других, браття і сестри. То Слово Боже каже, що попадаєш в обольщення, сам себе обманюєш, і сам себе обольщаєш своє серце. І кажеш, нема молитви, нема, і цього немає. Подумав щось більше про себе. Слово Боже каже, браття і сестри, нам треба провірати себе, внікати і серце своє провірати. І Слово Боже ще каже, хто із вас думає, що он благочестив і не обуздиває своєго язика, тот обольшає своє серце. Я не знаю, як ваші сестри, не обійтеся так само. Я знаю, що жена повинна бути християнка, кроткого, молчалівого духа, але треба боствувати за нашими словами. О слов своїх оправдається, а слов своїх осудишся. Щоб не обманути, не обольстити самого себе, нам написано, да будуть слова ваші краткі. Як це добре, браття і сестри. Кроткий, молчалівий дух. Це для сестер наших, та й браття так само. Написано при многословії «не мінувати гріха». Я пам'ятаю, приїжджав завжди до тестя свого в село там, і він завжди щось подумати, він завжди так, його щось питають, він так подумає. Ну, відповідає, каже, скоріше, каже, я подумаю ще. І потім сказав, і слово мало вагу, браття і сестри.
Сьогодні спішимо часом, а нашим язиком розходжуємо. Зараз така є можливість, по цілій землі можемо пройтися, всі новості узнати з наших місць, де ми жили, де на сході, де захід, де там які новості, і все. Написано, язик їх розхажують по землі. Давайте будемо боствати, щоб не обольстилось наше серце. Ми можемо самі себе обольстити. Хай Господь допоможе. Слово Боже каже, ще одне місце в іскушенні, ніхто не говори, Бог мене іскушає. Кожний увлікається і іскушається собственною похотю. Наше тіло – то є храм живущого Святого Духа. І часто буває похоть, браті, сестри, і каже, похоть зачавши рождає грех, а зділений грех рождає смерть. Да, не будемо обольщені, браті, сестри, само собою. І Слово Боже говорить, щоб ми не возгордились. Не допускати гріха в своє серце, а обольстившись гріхом. Написано, і тоді людина гордість приходить. Я навіть замітив, браті, сестри, що такі люди хочуть великі якісь переміни в церкві робити. До нас приходять такі так само, талантливі. Бачу, вони можуть грати, вони можуть співати, вони можуть учити, вони все можуть, але смирення немає. Я кажу, брате, тобі треба навчитися спочатку смирення, іскрене розкаяння, а тоді і спів твій, і це все. Тобі Господь буде відкривати. Да що ви мене учите? Каже, хто ви такі? Я кажу, ну служитель там. Та ви не розбираються ні в нотах, ні в чому. Що ж ви мені можете сказати, браття, сестри? Нам не треба розбиратися в нотах. Ми маємо, хочемо мати Божий страх. І Бог дає служителю ведення, як правильно поступити і сказати, що можна, а що не можна. І якщо є страх Божий, тоді ця пісня, хваління буде для будови церкви. А якщо ні, браття, сестри, то перетвориться служення, знаєте, що перетвориться? В концерти, фестивалі, кажуть, називаються. Такого ніколи не чув такого слова, будучи християнином. Я знаю одне місце до молитви і йшли на служення. Браття, сестри, чому так міняється все? Там, де біда в нашій Україні, там, де ми родилися, так само чую, в якийсь фестиваль там був, там ще щось було, там якесь таке названня. І так обідно стає на серце, так тяжко буває за свій народ, за Божий народ. Чому так міняється? Для чого брати це, що в світі? Воно все міняється, заміняється все новим і новим. Ми йдемо в служіння, в собрання, перед лице Боже. Не заміниш нічим, можна замінити, але потіраєш важне, благодать виступає. Де чоловічеська висота, де гордість виступає, там побачиш артиста, там почуєш щось таке нове, мелодію. Там ще друге, воно так змішано все, вроді со святим, а Бога там немає. А Бог живе смиренним і сокрушеним серцем. Слава нашому Господу! Браття і сестри, ви пережили Божу благодать. Ви знаєте і вкус, не потірайте цього вкуса. Направляйте дітей своїх і самі стійте в цій благодаті, щоб не обольстив ніхто. Не спіши колібатися умом. Не дивися на красноречие, на красоту, на силу, на талант. Сьогодні є людина, завтра дивися, возгордилась, впала. На кого дивитися? На Ісуса дивися. Образ совершенний. Алілуя! І не попадеш обольщення, не будеш обольшати себе. І Слово Боже каже, навіть драбоствати, якщо пророк допустив серце своє. І там написано, і скаже слово, так би я, як би я Господь посилав, Господь не посилав. То каже, війна, обольщення приходить і до пророка, і до того, хто вопрошає. Як важно, останнє время живемо, так воно змішалося. Вже люди, навіть християни, істинному слову пророчу вже не вірять. Розбиваються, кажуть, що лучше його хай не буде, тому що не знаємо, де правда, де істина. Я не знаю, як вас в Вашингтоні, в нас Сакраменто багато цих пророчів, треба переїжджати, то під воду, то огонь буде і так далі. Люди переписують і так довіряються, кажу, з якого це істочника? Да будуть бєствія, браття і сестри, да будуть наводняння, да може будуть засухи, Господь допускає це все. Но Господнє Слово, воно завжди є виход. І каже Господь, я вірних своїх сохраню. Ось це Слово істинне пророчество, яке, воно, звісно, в Євангелії, але є істинні Божі пророки, які сьогодні боствують. І Господь говорить через них, слава Господу. І воно ісполняється, Боже Слово.
Але хай Бог сохранить нас, щоб нам не попасти. Вже дехто зібрався, кажуть, в Росію треба їхати, там землі дають. Машини можеш безплатно вивозити, ніякої розтаможки, нічого. Землі дадуть в Сибірі там, все дадуть, браття, сестри. А потім, може, загородять проволокою колючою, а можливо, ще щось. А може, скажуть такі закони, ми не знаємо, браття, сестри, як це може бути. Але дані обольстит вас ніхто, говорить Боже Слово. Не спішіть колебатися. Я знаю, що хто стоїть на стражі серця свого, Бог йому укаже путь, який ізбрати. І з Божим благословенням, куди ти поїдеш, Господь буде супроводжувати тебе. Ти будеш ясно бачити, воля Божа звершиться в твоєму житті. Але не попасти в заблудження, що потім досить трудно вийти. Слово Боже каже, за гордість Єдома, Єремії, ми читаємо, грозне положення твоє. Він сказав, я взойду на висоту скал, я своє місце побудую там десь високо. Між зорами. І Господь каже, єсі так, я тебе звітом ти і зріну. Грозне положення, сила. Сьогодні так хваляться і держави, можуть царі, правителі. В нас сила, в нас все є. Ми можемо стояти сьогодні, є, завтра Господь щось попустить. Нічого, сила твоя не допоможе тобі. Грозне положення, браття і сестри. Надійся на Господа всім серцем. Господь, скала наша і прибіжище. Не країна, яка, можливо, ми зараз живемо, це, слава Богу, Бог привів нас, маємо все в достатку. Но помни, що кормить тебе і мене Господь. Амінь. Бог розполагає серця правителей, платять тобі пенсію, яку ти не заробив, ще щось дають, тому що Бог розполагає і Бог заботиться. Алілуя. Не надійся на князей, на сина чоловічеського. Не думай, що в такій країні будеш довго жити. Не знаю, браття, сестри. Дух Святий відкриває, що переміни будуть і в нас. Але Господь говорить, що вірних своїх захистить Господь. Слава Богу! Нехай допоможе нам Господь. Ще одне, браття і сестри. Може, дочерей, говорить Слово Боже, ще якесь обольщення є. І каже Ісаія, каже, сказав Господь, за то, що дочері Сіона. Які то дочері? Міра сього ілі Сіона? Сіонські дочки знали Божу благодать, але помінялися щось. Щось помінялося. І каже, Господь, ходять подняв шею, надмяність прийшла, гордість, і обольшають зорами цепочки, ожерелля, персні, кольця і так далі. Браття, сестри, і Слово Боже каже, прийде час, говорить Господь, і вместо цього там написано, що буде. Місто цього щось зловоння буде, украшення. Господь говорить, я отніму, прийде цей день. І це обольщення. І сьогодні кажуть, ну що ж то за невеста, якщо вона не украситься себе, вона не ціпляє себе. Так написано, сестри, браття, ви знаєте, чим треба украшати себе. Жони посвящаються із себе благочестю, чим вони украшали? Состедливістю і целомудрям украшали себе. Повинуясь своїм мужям, хороше украшення для вас, жони. Нехай не буде цих цепочок мірського одежди тої, нецеломудреної, стидливості целомудрення, воно йде на одному шляху. Як багато не стало цього. Я так розсуждав, думаю, Господи, чому так стида немає? Браті, сестри, гордість запускає людина, славу про себе. І те, що колись накривалося, тому що скромність була, вона цінилася, стидливість, целомудрія, а зараз все навпаки, браття, сестри. Хай допоможе нам Господь, дорогі сестри, що ви ходили праведно, целомудрено в нинішні віки, драгоценно пред Богом. Слава Господу! Не обольщайте ні взорами, ні вашої неприлічної одежди, тому що, якщо сестра ходить в неприлічній одежді, як этот мир, то тоді буває горе, сльози. Тому що дивляться не богобоязнені юнаки, а яких плоть не розп'ята. І вони дивляться не на сестру, яка в Господі, а щось на друге можуть задивлятися. І потім життя немає. І чому, браття, сестри, посіщають розводи? Вже в християнських сім'ях колись сказали, у віруючих розводом немає. Брат давав наставлення. Зараз нема дерзновення сказати. І там розбиті сім'ї. І кажуть, до шлюбу не можна розлучити їх. Встречі допускають, границі переходять, а після шлюбу не можна їх з'єднати. Ходять служителя в церкву, туди, в дома, і не можемо з'єднати ні. Що таке? Вони відкривають вже помічали, а ми скрили, а ми не сказали, а ми цього. А що зараз робити, браття, сестри?
І Слово Боже каже, щоб ніхто не оболсів вас. А нам казали, нічого страшного, і сповідуйся, прийдеш, і все. Куди ти ходила? Ходила в другу церкву, бо я своєму не довіряю. Я і сповідувалася. І що має життя? Житті немає. Каже, ми не любимо друг друга. Де воно пройшло, браття, сестри? Ще люди більше того скрили, а ще більше того ще роблять ще якісь криві свої дороги. Да сохранить церкву Господню, Ісус Христос, Його благодать. Щоб були здорові християнські сім'ї, браття, сестри. Щоб ніхто вас не обольстив. Слово Боже каже, да не обольстит вас ніхто. Нікак. Смотрите, щоб не влёк то вас філософію і пустим обольщенням по преданню чоловічому, по стихіям, мірам, а не по Христу. Браття, сестри, буває, що обольщає другі. Люди обольщають. І написано, многие обольстить львовший мир. Знаєте, кого забрати? Даже избраних прельстить. Хай Господь допоможе нам, дорогі брати і сестри, нам боссвати в наше останнє время. А ми кажемо, ми розберемося. Браті і сестри, Господь, якщо попустить, я читав це місце, і Господь пошлет їм дійство заблуждення, і вони будуть вірити лжи. Ви знаєте, сьогодні собрання так проходять шутки, якщо не скаже пастор, чи якийсь анекдот розкаже, то каже, нехороше собрання було, таке невеселе. Люди шукають якийсь і кажуть, молодіж, Хван, Богу служить Хван. Браття, сестри, що це за слова? Які ми беремо? Що ми беремо? З якого істочника? Для чого? І написано, що Бог, якщо людина не боствує, Бог попускає таку людину. І каже, я розберуся. Не розберешся, брат і сестра. Будеш говорити на біле-чорне, а на чорне-біле. Научать так. Я бачив старших наших людей, пройшли такі випробування, і прийшов в одну церкву, ну там був похорон так само. Кажу, брате, як ти бачиш це все? Вони там пригають, там скачуть все. Кажу, зразу не привик, а зараз привик. Зразу кажу, я так не пригаю, чуть-чуть тільки, але вони кажуть, сильніше пригають. Але я не міг привикнути, а зараз привик. Я думаю, Господи, не дай нам совратіться з путей наших, щоб нам не привикнути до того чуждого, нового, современного, яке не дає житті. Хай Господь допоможе нам, брати і сестри, боствати в нашому житті. Написано, оставивши прямий путь, вони заблудили, сидя по слідам Валаама. Серце їх приучено к любосяжанню, вони прищають неутверджені душі. І знаєте, хто послідує за ним? Маленьке число. І многие послідують їх розврату. І через їх путь істини буде поношені. На смішки, я бачу, браття, сестри. Зав'язуються сестри, якийсь концерт роблять і сміються, затягують ноту, співають псалми, колись ми співали, а зараз концерт такий ставлять, щоб показати десь на весь світ, як вони зараз служать, і сміються з бабушок і дідушок, що їхня одежа була така, зав'яжуть така ж під цього, і все, і колишні собрання, затягують ноти вище, нижче. І каже, весело було на вечері етом, юмор, сміх. А потім не задумуються, їдуть собрання, розбився один, там погибнули двох чи трьох, в машині їхало. Браття, сестри, горе, горе, горе. Но не бачать цього люди, люди іщуть розвлечений, люди іщуть ось удовольствий. Немає удовольствия в цьому мірі. Нехай не будуть змінені наші служення. І навіть ваша внешність, сестри, браття, свідчить о том, що ви діти Божі, викуплені дорогою ціною крові Спасителя Ісуса Христа, щоб Бог нас не попустив, щоб нам не обольстити самого себе, щоб нам не обольстив ніхто, написано. І навіть сам сатана, обольститель, за цим всім стоїть, браття, сестри, щоб він нас не обольстив, щоб ми знали, що чисто, а що нечисто. Де дійство Божі, а де дійство лукавого. І Бог пошльот, браття, сестри, для тебе і для мене оцей дух, що ти будеш знати, як поступати. Слава Господу! Боже Слово говорить, браття, сестри, як нам, щоб нам не попасти, остав всякий гріх, не обольщай своє серце. Якщо томить він тебе, брат і сестра, навіть якщо в твоїй церкві не було, може якось нас приїхали такі, каже, брат, нас не було ніколи ісповідання, нас не було, а вас, а чого ви так заставляєте? Ми не заставляємо, наша ціль не знати за гріхи ваші, щоб сказати так. Ми потім молимося, браття-служителя, які стоять в проломі за Божий народ. Ми потім молимося і просимо постійної молитви, Господи, і з нас зніми те, що сказала, ну дай душі цій свободу. І через деякий час дивишся, сестра йде чи брат,
І так стидиться трошки, десь відворачка. Чого ти відворачуєшся? Я думаю, що ви про мене все знаю. Я дивлюсь на тебе, як на брата, якого простив Господь. А що ти зробив? А я приходив до вас на ісповідь, там скільки то місяць, а якого я не помню. Я дивлюся на тебе, як на брата, якого простив Господь. Мені це важно, щоб ти і я мав свободу, щоб ми були дітьми Божими. А він каже, я цього не знаю. Мені казали, що не треба. Перед Богом іди, покайся, і все. Да, в першу чергу перед Богом треба. Є такі гріхи, яких треба, браття, сестри, йти на ісповідь. Треба вилити все, щоб хтось поніс. Немає такої сили самого протистояти. Дивися, сам падаєш. Один брат прийшов, каже, я перед другом ісповідувався в тяжолому гріхі. І він впав, і друг впав так само. Треба тих, хто могли піддержати, хто міг понести це. І тому то Боже Слово говорить для нас, остав всякий гріх, беззаконня. Якщо нужно ісповідь, ісповідь соверши. Провір своє положення. Не бачиш такої прямої відповіді, що Господь тебе любить. Уже кажеться, що тебе оставив Господь. Провір свої путі. Остав всякий гріх і беззаконня. І прийди до Господа, і він дасть тобі нове серце і новий дух. А якщо нужно плакати, смиратися, ісповідуватися, зроби це в ім'я Господнє. І не попадеш в обольщення, попадеш в благословення в руки Господа. Амінь. Це дійсно попадеш. А якщо будеш йти по тому путі гордості або путі цього обольщення, то попадеш в заблуждення, брат і сестра. І Слово Боже говорить до нас, побач своє положення, смирись перед Богом. Хор співав, він підійде до тебе близько. Коли ми низько схиляємося, Господь приходить близько. Слава Господу. Це добре досить положення. Вернуйся на свою, на пряму дорогу. На ту, яку тебе благословляв Господь. Є одна дорога, ведуща в житті, узкий путь. Других немає путей. Узкий путь, тернистий. Браття, сестри, за ним йде Христова Церква. І на цьому путі прибуває Бог, Отець, Син і Дух Святий. Алілуя! Він підтримує тебе. Дух Святий доведе тебе на цьому шляху. На широкому путі многі заблуждення і многі йдуть імі, браття, сестри. Щіться, явіться при нім неоскверненими і чистими. Ідіть по вузенькій дорозі за Ісусом, і будеш мати благо для своєї душі. Не увлікайся ученнями чуждими і различними, щоб не попасти в облащення. Провіриш, за ким ти йдеш сьогодні. Єсі за Ісусом Христом. А можливо, і багатство теж буває, обольщаються багатством. Заботи віка сього обольстили багатьох, браття, сестри. Я звернувся один раз до одного, каже, що, хто ти? Каже, ти пастор в себе в церкві. Я його нічого не просив. Я кажу, допоможи мені, таке трудне питання. Все ділають деньги. Все ділають деньги. Говорю, за деньги треба. Треба все ділять за деньги. Я говорю, Господи, відійшов з печалю в серці своєму. Боже, як тяжко, як страшно. Раніше цього не мав. Виїхав з колхозу, якогось там піднявся високо, і вже все, обольстився багатством. За деньги не все візьмеш. Я йому так сказав. Не все, і спасіння душі за деньги не візьмеш. Браті і сестри, хай допоможе нам Господь, прибираючи себе, своє положення перед Господом, знати, за ким ми йдемо. Можливо, ти кажеш, все хорошо, да благословить Господь. А можливо, завтра прийде той час, і прийде якесь обольщення, щоб ти і я устояв. Ава Отче, на путі християнському, щоб ми, нас ніхто не увлек, і ми самі себе не обольстили своє серце, і підемо сміло за Господом, і нас не оставить Господь, слава Йому! Він буде посилати, Дух Святий обіцяє, і Слово Боже, я вилю на жажду ще потоки свої, ава Отче, на те, хто смирається переді мною, подам свою благодать. Якщо ти думаєш про себе високо, смирися перед Господом. Думай про тебе, як думає про тебе Бог. Смирися, і будеш бачити своє положення в сім'ї своїй. І будеш знати, як приходити до Господа і получати від нього милость. Слава Господу! Ава Отче, да благословить нас Господь, браття, сестри, благовіні. Ми схилимо наші коліна, прийдемо перед Господом. Якщо що не так, попросимо прощення. А якщо Дух Святий турбує твоє серце, і ти кажеш, Господи, не знаю, може десь пішов цими дорогами, і хочеш повернутися, хай Господь благословить тебе, твоє серце, прийди до Господа в покаянні, і Господь тебе простить, омиє, очистить і дасть благо для твоєї душі. Амінь. Схиляючи коліна, молимося перед ним. Амінь. Хранитель Бог, скипетр Бог, шусь, армана лата санта рамана.
серце моє говорить до тебе, учитель, лица моє. Я буду искать лица твоего, Господь. Ір, бадала, бадала. Прийди твоєї милості, великий Господи, наповни наші серця, щоб твоїми, Господи, дітьми, які ти іскупив нас драгоценною кров'ю, нашим взором, нежності, свидетельство о том, що ми є діти Божі, іскуплені кров'ю Сина Божого Ісуса Христа. Алілуя! Кров завета, милость Господа. Да прийде твоє благословення в ста народа твоєго, Господи, благодарне за твою милость, за твою заботу, благодать твою, Господи, Аба Отче. Хранитель Бог наш. Хранитель верный, Дух Святой, Арбадала Вудыш. Храни твой народ, Господи, в чистоте и святость. Скипетр Божий, протяни твою руку милости, Рабадала Вудыш. Каждое сердце, каждая душа, Господи, проверяя свое положение, уже склоняется, Господи, день, Арманаудыш. А над твоими верными милости, что великое простирается, Рабадалаудыш. И работа Святого Духа продолжается, Господи, в собрании святых твоих, Господи, тех, которые искренне верно служат тебе. Аба Отче, Господи, благоволи к нам, к нашим душам, к нашей молодежи, братьям, сестрам, к семьям нашим, Боже, старцам, старушкам, благослови Твою церковь, народ Твой, Господи. Аминь. Аба Отче, Раманту Ламана Гесур Мадалаудыш, сокровище неба, Дух Святой Мера, Фрабидалаудыш. Как нужна верность для народа, Господи, истина Божия. Аминь. Фрамина готес компер фремена гетес. И еще говорит Дух Святой тебе, народ мой. Я желаю обильно тебя благословлять и посылать все необходимое в жизни твоей. И моя любовь великая простирается еще к народу моему. Обилие в домах твоих – это моя забота. И то, что сегодня посылают для тебя, чтобы испытать твое сердце, приходит или скорбь, или испытание. И некоторые ропо допускают свое сердце, говорят, о, если бы мы жили раньше, о, если бы мы в другом месте были, такого бы не случилось. Я допускаю и бедствие, и благополучие. Для того, чтобы народ мой познал, что рука моя милости еще есть для тебя, народ мой. И еще мой зов великий будет звучать, и еще мои стуки пройдут по земле. И пойдут гонцы еще за гонцами, криминалаудыш. И будут такие бедствия по местах, о которых устрашится многие. И будут искать пути, как бы укрыться от этого бедствия. И встанут многие, которые будут прельщать и скажут, вот за нами идите. И сегодня голос мой предупреждает тебя, народ мой. Надо, чтобы ты слышал мой голос любви к твоему сердцу. И не шел за чужими голосами, которые много раздастся еще. И говорит, Дух Святой, есть замысел, чтобы пустить мутные воды еще и на этот поток. И как нужно стоять на страже рабам моим, чтобы чистая вода, моя вода, которая от слова моего, она протекала в собрании, и Дух Святой действовал. И так крепко смирись предо мною, очень низко склонись. И будешь пить от моего источника, и жива твоя душа будет, и семья твоя будет по защитой моею. Испытаю каждый дом, и войду там, где есть смирение, сокрушение, с великой милостью войду туда. А кто же случится, а кто не принимает, суд мой совершится, говорит Дух Святой. Смиритесь предо мной, говорит Дух Святой, и я подниму вас в свое время.
Я приділи, що великого благословлять народ твой. А радость кремена виступу. І радость буде в Духе Святом, не то, що мир предлагає сьогодні. І будеш радуватися, Господи, Спасителю Твоєм, тому що поведе Тебе рука моя. Довірся всім серцем голос Духа Святого в цьому собранні. Хто нуждається в покаянні, спіши на мій голос любви. Зов, що звучить твоєму серцю, тому що знаєш, що то і серце твоє говорить. И думаешь, как избавиться, как избавиться? Есть очищение моей крови. Если твое глубокое искреннее раскаяние, исповедание, я омою тебя и прошу тебя. Приходи ко мне, говори, Дух Святой, это время милости до твоей души. И придет время, и голос мой, ох, раменту небереге сурмаудеш. И не будет звучать в твоей душе. Сегодня время милости. Приходи к моему источнику, говорит Дух Святой. И будешь пить воду. Аминь, аминь. Так говорит Дух Святой. Ава Отче, ласка неба, покой, мир, благодать. Чудная милость Твоя, Господи. Будущее возвести, Дух Святой. Обличит мир о грехе. О правді у суді, або отче, прамалалаудеш. Господи, милость твоя да обновиться над нами. Господи, Боже, в цьому собранні, кого кличе Дух Святий, Божа благодать. Уже подивися на часи, вже пора почати собрання. А Дух Святий тримає твоє серце сьогодні. Брат і сестра, пройди наперед. Може, ще буде звершена ця молитва. Може, 5 минут, а може 10, і пройде цей час. Господь мілос яви для тебе. Ребене лаудеш. Ава отче, ребене лаудеш. Амінь. Хай це буде схора. Хай це буде там, задніх рядов. Зовущий тебе зове. Ребене лаудеш, спіши сьогодні до Господа. Время мілості, зніме ношу. Прости тебе, обілий тебе. Або отче, кров завета, ребене лаудеш. Браття служителя, вони прийдуть, будуть молитися. Браття і сестри виходять. Виходять молодіж, хай виходять. Помоліться ще трошки, мама і тато. Зробіть переміни Господь. Він обіцяв, я буду робити переміни в домах ваших. Або отче, ребене лаудеш. То, що не можеш ти зробити, Дух Святий зробить це. Амінь. Ава Отче, праця Святого Духа продовжується. Амінь. Ава Отче, говорить Господь до твоєго серця, до душі твоєї не відкладай. Нині, нині, нині день спасіння. Ава Отче, нині день обновлення. Ава Отче, Ава Отче, Ава Отче, побоствуйте, браті і сестри. Ми скажемо, хорошо нам би здесь. Гора преображення, ученики стоять. Ава Отче, слава Господня наповнила там. Ава Отче, наповни, Господи, оцю молодежь, хребана лаудиш. Хто іскрено кається перед Господом, дарує прощення Господь. І Божа рука, ребене лаудиш, скарабана, жаждущіє, ідіть всі к водам. Вода житті протікає, протікає, Ава Отче. Ах, полон води Божий поток, амінь. Ето істина, ето істина. Подержите молитву, браття і сестри. Ви знаєте вкус Божої благодаті. Ви знаєте, що таке Господня благодать. Істина Божа смироне, сокрушене серце, умальоване пред Господом. Фрамалалаудиш. Або отче, крещащий Духом Святим і огнем в цьому собранні. Або отче, обновляється подобно орлу юность твоя. Амінь. Обновлення, обновлення. Фрамалалаудиш. Ста народа освящает Господня рука, облако славы наполняет церковь его, Ава Отче, помазанников его устрояет Господь. Вот эту истинная благодать. Спарабалалаудеш, сокрушенное сердце со слезами, радость в Святом Духе наполняет Господь силою своею. И стоят священники в Доме Божьем, посещает их Божья сила и Божья благодать. Сокровище неба, Дух Святой, повей на ста народа, Господи, на всех ближних и дальних, за кого молится, мать и отец там дома. Нету силы, Боже, сын, попал в зависимость. Даруй свободу, Господи, Ава Отче, да придет твоя благодать, да
всякої жаждущі, спіров до ісупшене серце, права на лауна, совет Божий, слава Отче, кров'я на лавера на лауна, храните Бога, грядний, слава Отче, залучшись сьогодні, людей к себе, приблизьтесь ко мне, и я приближусь к вам, говорит Дух Святой, аминь, аминь, аминь. Слава Отче, один шаг, а вот 10 тебя, слава на лауна, где трудно на руки возводку ведет тебя, сильна Божа рука, призывай, Господи, народ, святой, особенный, ревностный, добрый дела, а во очи. Родитель верный Бог, Дух Святой, призри на церковь, она молится, Отец и Сын, и Дух Святой. Церковь молится, церковь строится, слава на лауна, живых камней, устрояйте его, сильная Божа рука, говей, Господи, на Боговой винограде, Ава Отче, Господи, благослови наследие Твое, аминь. Ава Отче, да будет сон и сила Святого Духа, дети наши, юноши, девицы, Ава Отче, сыны Господи, пустите Твое благословение на них, Господи, рука Твоя на Твоя положена на их долю, слава Лауна, чистите сердце Твое, небесную жизнь, вера, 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 кормильница Дух Святой, правда Божия, от веры в веру, Пошити Боже твой народ, силою Твоєю, Господи, стоя, що медленно, не поспіши на голос Божої любви. Зовущий зовет, якщо кто-то в собранні, Господи, не дай покоя, постучи на серце, Господи, Ава Отче, храм'ян, туре береге сурмана лаваналауде, Ава Отче, Ава Отче, Або Отче, ще зове Дух Святий, когось там ззаді ще стоїш і медліш, і думаєш, що мені робити, фрамалалаудиш, іди до Ісуса, не до людей, до Ісуса, схили коліна, фрамалалаудиш, церква помолиться за тебе, батьки помоляться, матері помоляться, вдови помоляться, на цьому місці прибуває сила Божа, амінь. Або Отче, крамалалаудиш, ослабів душею своєю, крамалалаудиш, чого ти до чуждих істочників нахвилиш душа твоя? Є істочник Божої води, полонний он, кремелелаудиш, живая, дай жизнь, благословення, надежду на вечность. Крам парада да татай загломалалаудиш, Дух Святой зови людей, карбалалаудиш, Ава Отче, стуки неба, глас мира, храмалала сила Божа, Дух Святой, прибуває з народом Його, Ава Отче, стремящийся к правде, народ святой, особенный ревностным делам, чтоб знали, как поступать девицы наши, Господи, сыновья, дочери наши, советник, Дух Святой, вера, кламанту ламана лауды. Пробуди Твой народ, Господи, и церковь Твою. Вылей, Ты обещал, я вылю на иссохшее, на жаждущее сердце, и залю от благодати моей. Слава Тебе, Господи! Через рабов, рабинь Твоїх, Господи, які стоять на стражі дійствуй народі. Храмалалаудиш. Ава Отче, поток Божий простирається там, де засуха, там, де поток Божий, там все живо, живо, живо. Храман Туребереге Сурмалалаудиш. Слава Тебе за дощ благодаті. Хоть каплі прадають, но благодарим Тебя. Верим, що потоки пошлеш. Алілуя, амінь. Сила Божа, кров завета. Освяти нас, Господи, укрепи нас. Храмана лаудиш, рабов Твоїх поваж, Духом Святим, Господи. Поваж наші глаза, що била мазь. Кламенту ламана лаудиш, Господи. І одежди, і обагаті нас, рамана лаудиш, щоб одеться. Амінь. Наші сини і дочери ходили в страхи при Тобою. Алілуя, амінь. Кров завета, милость Господа. Алілуя. Благодарний Тобі наш Господь за Твою чудну милость, за роботу Святого Духа, за Твою працю. Боже, достойний Ти слави, Боже, ми ніщо, люди, Господи, приїхали разом породіти Твоєю благодаті, Господи, і Ти торкаєшся серця наших хористів, молодежі наших, дітей наших. Слава Тобі, Господь, що не так було прости, Господь, помилуй. Милості не відніми від нас, від наших домів. За кого молиться мами, де немає синів і дочок, Господи, почуй молитву, зараз ще буде одна молитва, почуй, яви Твою милість, поверни, Господь, щоб всі Тобі служили вічному живому Богу, а за всі Твої милості благодіяння, слави Тебе нашого Господа Ісуса, Отець і Дух Святий, амінь. Отче наш,
що живеш на небі. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава по віки. Амінь. Будь ласка, займіть всі свої місця. Декілька хвилин буквально уваги. Я зачитаю нужди, які поступили до нас. Ми звершимо, що молитву за всі нужди народу Божого. І тоді з миром Божим будемо роз'їжджатися. Якщо ми трошки довше затрималися, да, в зібранні, в домі молитви, там, де уютно, де спокійно, де на м'яких кріслах ми сидимо, де працює кондишн і немає великої жари, як це бувало колись, пам'ятаю, в наші часи, то давайте будемо розуміти, що ця молодь, які приїхали із Сакраменто, набагато більшу ціну заплатили. Їхали 750 майлів або 1200 кілометрів. Приїхали сюди. Зараз після зібрання будуть цілу ніч їхати, а вранці на роботу. Оце ціна. Так що не дивуємося, якщо ми трошки затрималися на годину більше. Але я хотів би, щоб дійсно ця молодь, що привезли до нас, щоб нам виложили все, оставили тут. Так що вони могли поучаствувати. Дякую вам, дорога молодь. Дякуємо. Хай вас Бог благословить. Брат Льоня, хай вас Бог благословить, церкву вашу, вашу молодь. І обратно дорогу будемо молитися, щоб Бог їх благословив. Тому що вони будуть їхати після зібрання. Зараз разу після зібрання зайдете в третій зал, і наша молодь, там зможете ще разом пообщатися, поїсти, підкріпитися на дорогу, і після того будете від'їжджати на дорогу, в дорогу. Так що, Божого благословення. Молодь дорога, візьміть приклад цієї молодежі. Перше всього, будьте дуже-дуже активними, ревностними, служіть Господу, поповняйте молодіжні кори, завжди кажу, старайтеся вести себе по-християнськи, і внешність теж була християнська. Я би радив всім регентам, викупляйте часто форми, бо є шарфи ті, щоб хор виділявся. А саме основне, зробіть одарення, щоб наші хористи придбали такі темні, чорні юбочки, але щоб вони були длинні, отак, як наші хористів. Знаю, що кажу. Ну, так само, щоб кофточки були теж, хоча б з короткими, але з рукавами, щоб були теж. І це гарна форма, саме краще, що мені подобається, це білі кофточки, чорні такі спідниці, але щоб були длинні спідниці до землі. І це прекрасна форма. Так що я бажаю нашим всім хористам теж мати форму таку. Я за те. Я думаю, що достатньо у вас фінансів, щоб придбати таку форму. Не треба навіть церковні каси брати. Боже вам благословення, всі хористи наші. Значить, понеділок молодіжне зібрання. Дорога молодь, не залишайте молодіжне зібрання. Звертається до Андрія Антончика. І він є відповідальний за програму молодіжного зібрання. І, будь ласка, приймайте участь на молодіжному. Приймайте участь. Проповідуйте, співайте, готуйтеся до загальних зібрань, коли ви участвуєте. Божого благословення. Але не залишайте зібрання. Просьба совершити молитву за мир і покаяння на Україні, в Росії, і Ізраїлі, і Америці. Також помолітесь за місіонерів і за гонимої церкви в Сирії, Пакистані, Кореї і в інших странах. Мир Ієрусалиму. Будемо молитися за гонимої церкви, ну і за мир на Україні, Америці. Ми не втручаємося в політику, не хочемо когось захищати, когось обвинувачувати. Наша задача християн, і хай би так християни там на Україні не вторгалися в політику, а просто молилися. Молилися, смирялися перед Богом, правильно проводили служення, так як вже брат Леня говорив, щоб не було тих концертів, фестивалів, а щоб по-настоящому смирялися перед Богом, умоляли Боже лиця, щоб Бог дав мир для України. І ми тут в Америці теж молимося, тому що це наші земляки, наші родички там осталися. І будемо далі молитися, щоб Бог дав мир Україні. Брати і сестри, помоліться за нашу маму. В неї буде операція вівторок. Хай Бог благословить руки врачів. Дякуємо за молитву, діти просять. Дорогі брати і сестри, помоліться, щоб Бог устроїв всі сімейні неустройства. Я вірю в молитву церкви. Благодарю зарані за молитву. Брати і сестри, просимо вас помолитися за нашу маму Женю, щоб Господь укріпив її фізично, фізичні сили і оздоровив. Діти просять. Брати і сестри, я дякую Богові за благополучне
за благословенний час, який я мав з вами, який я мала з вами. Але прошу, відпустіть мене з миром в зв'язку з переміною місця проживання. Лєна Бойко. Значить, Лєна Бойко вийшла заміж і розуміє, що вона це розуміє. Лєна, піднімись, будь ласка. І тому вона буде жити там, де її чоловік. І разом буде. І чоловік може піднятися. Божого благословення. Благословляємо вас. Лєна, будь там теж активна така. Хай тебе Бог благословить в новій церкві. Просимо церкву помолитися за сина, щоб зупинив його на гріховній дорозі і дав йому свободу від гріха. Батьки просять. Дорога церква, прошу помолитися за сім'ю наших близьких, які на грані розкола. Пусть Ісус поможе, щоб був мир в сім'ї і їх серцях. Сестра в Господі буде молитися. Прошу народ Божий помолитися за покаяння нашого сина, за покаяння внуків. Благодарю, сестра в Господі. Наші діти, дочка і зять, потеряли роботу. Прошу помолитися, браття і сестри, щоб Ісус явив милость свою, встановив їм роботу. Дякую, мама просить. Прошу церкву помолитися за моє ісцеління. У мене болить нога. Дякую, сестра просить. Помоліться за наших дітей та внуків, щоб Бог їх всіх помилував та спас, а внукам дав добру долю та післав судьбу від Господа. З подякою батьки просять. Дорога церква, будь ласка, помоліться за мою маму Надію і за мою сестру Каріну Ісак. У неї сьогодні день народження. Нехай Бог рясно благословить. Дякую, дочка. Благословляємо всіх, кого день народження. Хай Бог благословить вас. Просимо церкву помолитися за спасіння і освобождення від залежності гріха наших синів. Батьки просять. Ми дякуємо Богу і всім вам, хто молився за мене. Операція пройшла добре. З повагою, Коля Ковальчук. Коля Ковальчук був на операції, ми молилися. Операція пройшла добре. Будемо дякувати Богу. Церква Христова молиться за Анатолія Бабець. Просить мама і дякує за молитву. Ми хочемо разом з вами подякувати Бога і вас за те, що молилися, і Бог беріг скрізь нас і обратну дорогу нашу благословив. Льоня і Віра. Бачу, Льоня з Вірою вже Остимчук на місці. Приїхали благополучно. Я думаю, що Льоня може трошки скаже за контейнер потім, да? Чи зараз маєш пару слов? Я думаю, що контейнер розійшовся благополучно, так? На всі місця. Дружина Павла Тачинського, Каріна, в госпіталі. Зробили операцію. Це дочка Галі Кирилюк. Будемо молитися, щоб Господь благословив її і дав здоров'я. Дорогі брати і сестри, подякуйте разом з нами Богу за благополучне народження нашого синочка Даніка. Хай Господь його благословить усе життя. Богу за все хай буде слава. З повагою Петя, Наташа Дежнюк. Поздравляємо Петю, Наташу. Хай дійсно ваш синочок Данік виростає в славу Божу на радість для вас. Ну і хочу об'явити, що Павло, брат Павло і сестра Галина Лозанюк, вони являються в членах церкви, були в нас на братській бесіді. Якщо є Павло і Галина Лозанюк, будь ласка, підніміться. Не бачу. Вони були на бесіді в нас. Да, в дверях там. Да, вони попросили до нас члени церкви, хай Бог благословить їх. Хто має ще якусь нужду, будь ласка, скажіть. Значить, в середу буде зібрання. У нас буде в гостях Василь Завгородній, казав, що в нього є дуже важлива тема, особливо звернення батьків до дітей, відношення між батьками і дітьми. За час це останнє, яким ми живемо. Так що, будь ласка, в середу приходьте на зібрання. Хай Бог благословить всіх вас. П'ятницю так само приходьте на молитовне зібрання. Будемо молитися. У нас бажання є таке, добрати ще просвітерей нашої церкви. Звісно, за це моліться, щоб було Боже водительство. Щоб було не так, як мені кажеться правильно, не так, як моїм братям кажеться правильно, але так, як Господь вбачає. Щоб церква Божа созідалася, щоб церква Божа отримала благословіння Боже, щоб церкві Боже єдинство було і Божа благодать, щоб перебувала в собраннях наших. Це наше бажання, ми про це молимось, ми служителям молимося. Четвер будемо мати молитву служителів, в п'ятницю так само присоєдняємося. І ви, церква дорога, моліться, будь ласка, щоб Бог посилав устройство народі Божому в церкві своїй. Давайте встанемо шиною, вознесемо гарячу молитву. За всі ці нужди, які поступили до нас, молимося. О, Господь, ми ще раз цей час перед Тобою, Лад Господь. Возносимо молитву до Тебе, Ісус, дорогий. Дякую, Лад Господь, хвала Тобі, слава Тобі, Господь.
Честь і подяка тобі вічно, благослови наш Бог. Алілуя тобі, наш Ісус. Хвала тобі, слава тобі, Господи, честь і подяка тобі вічно, благослови наш. Ти достойний слави, Ісус, ти достойний хвали віддати, Боже наш. Ми дякуємо тобі за це зібрання, за твоє благословіння, за Дух Святий. Алілуя тобі, Господь. Так багато ти говорив до нас, ти учив нас, ти наставляв нас. Ти говорив через спів, Господь, через вірші, через проповіді. Господь, через пророчество, алілуя тобі, наш Господь. Алілуя тобі, Ісус, дорогі. За благодать твою, яку Господь здив на нас. Ми так радувалися, Господь, ми тішились, Боже наш. Ми назідалися сьогодні в цьому собранні, Боже наш. Благослови наші гостей, які нас відвідали. Обрати дорогу їхню, благослови, Ісус. Храни в дорозі, оберігай. І всяких аварій від полому, Господь, на Бог. І будь з ними, Господь, їхню церкву там благослови. І всю їхню молодь, Боже наш. Наша молитва до тебе, нашу молодь благослови. Я прошу тебе, Ісус, дітей наших. Ми живемо в останній час, непростий, нелегкий час. Але молитва наша, збережи молоде покоління. Дай батькам нам розуміти, яка відповідальність лежить на нас, Господь. Будьте святим і прикладом, Господь, для наших дітей. Молитися за їх, поститися, Господь. І саме головне, давати добрий примір для наших дітей, Боже. Благословляй нас, Господь, Гарі Бог. Всі ці нужди ми несемо до тебе на руках молитви, Ісус. Ти бач тих, хто є хворих, і зціляй хворих, Ісус. Сильний ти Бог, і зціляй ти йому хворобу. Ти той, який все можеш, там, де люди не можуть, де врачі бувають безсильні, Господь, наш Бог. Коли їх і кінчається, а твоє продовжається. Алілуя тебе, Господь. Являй твій милість, Господь. Спасай тих, хто ще не спасений. Кого нема сьогодні в собранні, і батьки дивляться і радуються, Господь, Гарі Бог, як прекрасна молодіж тебе ставить. Але дітей їх немає, їх тривога, переживання, сльози на очах. Боже наш, спаси, спаси такових. Почуй молитву церкви твоєї і молитву рідних і близьких, Господь. І дай покаяння, Господь. Благослови Україну, Ізраїль, Господь, Америку. Дай мир, Господь, для цих стран, Боже наш. Благослови, Господь, всіх місіонерів, християн, Господь, які знаходяться в ганеннях, Боже наш, трудностях, переживаннях. Ісус, благословляйте їх. Кого родилися дітки, благослови, Господь. Укріпляй здоров'я мами, Ісус, дорогі. Хай ці дітки виростають славу для тебе. На радість їм батькам. Боже наш, сім'я, яка побажала бути членом церкви, благословити їх, Ісус, дорогі. І всі ми нуждаємося в тобі. Ще раз тебе просимо. Залишайся з нами, Господь. Боже наш, тебе сім'ї, там, де миру немає, пішли мир твій, Господь, Гарі Бог. Ісус, щоб сім'ї не розпадалися. Боже наш, щоб страх твій божественний був на чоловіках і жінках. Щоб сім'ї созідалися, Господь, тебе ставили і для тебе жили. Боже наш, всі ці нужди ми несемо до тебе. Милості тебе просимо, защити і твого благословення. І за все тебе дякуємо. Бо ти достойний слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать,